якщо вам буде зручно, то я буду українською мовою проводити майстер-клас. Трошки розповім про себе, теж буквально пару слів. Звісно, я 2 роки займалася манікюром. Тут в Польщі це була моя перша робота. Але через 2 роки я різко змінила рід діяльності і перейшла в СММ. Що мене взагалі підштовхнуло до таких змін, це, власне, коронавірус. Він мені дав поштовх і показав, що онлайн можна реалізуватися, що можна бути мобільною, можна знаходитися поряд з дітьми, з сім'єю і при цьому заробляти і самореалізовуватись. Тому мені це дуже сподобалось. Я взагалі така натура, що люблю публіку, така собі звізда. Вот. Тому мені це і сподобалось. Ви знаєте, в манікюрі що? Ти макрона наділа, хорошо, все попіддакувала клієнткам. Нравиться. Пока. Вот. А я ні. Я відчувала, що є якийсь потенціал, який я мушу реалізовувати. Але тоді я не знала, що я можу робити в Польщі як іммігрант, що, і взагалі, яка реалізація. Я приходила на такі жіночі зустрічі, я захоплювалася дівчатами, які це все організовували, думала, блін, от би мені щось таке зробити, але що я могла зробити? Нічого. Тому все сталося, як було це задумано десь на небесах. Сьогодні ми з вами поговоримо взагалі про більшу частину, про створення контенту в Інстаграмі, в частності для того, аби з цього контенту приходили до вас клієнти. Як я зрозуміла, тут більшість із вас експерти, бізнеси ви маєте, і вам цікаво, як взагалі просуватися, як залучати аудиторію, щоб вона у вас не просто дивилася, а ще й купляла ваші послуги. Тому будемо про це говорити. Взагалі, я вам в чат скинула презентацію, яку я буду сьогодні тут озвучувати. Кому хочеться візуально дивитися на це, то можете її в моменті переглядати. Хто хоче слухати, просто слухайте. Писати нічого не потрібно, тому що ця презентація залишається, і ви її зможете ще до 13 грудня переглядати, вивчати, задавати питання сьогодні, завтра, післязавтра і так до 13 числа. І так, перше, що, з чого ми починаємо, як упакувати Інстаграм в реаліях 24-го року, тобто в наступному році. Взагалі ті тенденції будуть присутні в контенті, в візуалі, в оформленні, коротше, все про це зараз поговоримо. Вам необхідно розуміти одну просту штуку, що тенденції уведення контенту дуже змінилися з тих пір, от коли я почала, ввійшла взагалі в СММ, от з того часу тенденції ведення дуже змінилися. Тому що... Я вибачаюсь, Олександра внизу, вона чекає, не може зайти. Я ще знайду. Хорошо. Це напевно на онлайн-трансляцію. Не знаю. Вона пише, написалася на цю сторінку, пустіть. Я написала постійно, на цю пишу, написала ще ні. Дівчаточки, діло в тому, що мені прийдеться зараз вийти з ефіру тоді, в такому випадку, напевно. А на ваш канал має? Чи не зупинити? Написалася на цю сторінку. Я думаю, там сторінку просто дали, підпишіться на цю сторінку онлайн-трансляція. Вона пише, що вона тільки підписалася і не пустила. Добре, дівчатка, хто зараз в прямому ефірі, я зараз ще запущу одну дівчинку і перепідключусь. Я давала посилання. Ні, сохраніть. Ні, не сохраніть. Я, справа в тому, що я давала посилання ще. Кілька днів тому і ти не сохраніш, збросить. Угу, єсть. Все, нікого більше не додаю. От дивіться, в записі. То чекаємо вже, поки перезайду дівчата.
Так, що я казала, тенденції змінилися, так? Хорошо. Зараз, секундочку. Все, пішли, перекладаються. Раз, два, три. Було їх п'ять. Чотири. Ой, дівчатка, хто долучився до прямого ефіру, будь ласка, напишіть, як мене чутно. Угу. Ну, давайте, продовжимо. Коротше, тенденції змінилися. Змінилося що? Тенденції по упаковці, тенденції візуальні, тенденції в веденні сторіс, тенденції в постингу цих сторіс, тенденції в продажах. Якщо раніше було так, чим неординарніше ти оформиш опис профілю, тобто шапку профілю, тим типу ти класніший. І раніше всі писали нахтіває фея, там щас там щось. Щаслива жена. Ну, щаслива жена це взагалі твоя перша допомога в створенні сторізів, там доміння текста. Коротше, всі були божественними феями, людини з того міра, знаєте? І так, я не знаю, чому люди тоді не могли просто сказати, що я контент-мейкер, я майстер манікюру, там роблю те-то і те-то. Ні, от треба було це так завуалірувати, що фея твоїх ногтей. Ну, добре, така була мода, такі були тренди. Так писали всі, я не виключення, в мене був такий здоровенний курс, мій перший КСММ, і оце я там шапки профіля всім таки настрелювала. Нахтівим феєм. Зараз працює чітка схема, як цю шапку профілю оформити. По конкретиці, так, відповідаєш на питання, хто ти? Я, Альона, експерт з особистого бренду. Що ти, чим ти займаєшся, що ти робиш, так? Яку послугу надаєш? Я, наприклад, кажу, що пишу, точніше, я проводжу там, як це називається? Боже, ага, індивідуальне наставництво. Я тут просто це не про мене, я просто так якби взяла це для прикладу. Далі, яку користь приносиш? Там приношу, наприклад, допомагаю експертам вийти з нуля там на 500 грошей в місяць. Далі, чим ти відрізняєшся серед інших таких же самих експертів, як і ти? Я там, наприклад, пишу, що до мене на наставництво попадають тільки ті, хто проходить там кастинг, відбір якийсь. Тобто це така послуга, яка не для всіх. Далі, як з тобою зв'язатися, як тебе можна там поспівпрацювати з тобою. Я даю посилання, наприклад, пишу, пишіть в Телеграм для співпраці, даю посилання на Телеграм. Тобто тут без всяких оцих, коротше, боїв цих фей, і якби чітко по схемі ти презентуєш себе. Тому що шапка профіля це як візитна ваша карточка, як ви себе запрезентуєте, про що ви там напишете, ось так ви будете продавати. Чим чіткіше, чим ясніше ви вибудуєте це позиціонування в шапці профілю, тим людям, які будуть заходити на ваш профіль, буде зрозуміліше, про що тут. Що у вас можна купити, які ви послуги надаєте. Наприклад, також в шапку профіля помістити можна сильні якісь свої досягнення. Наприклад, що там, не знаю, провела там більше 100 консультацій для експертів, або там скільки-то там задоволених клієнтів, якщо ми говоримо про таку нішу, як б'юті там, чи ще такого типу. Тобто конкретні якісь цифри, конкретні сильні фактори, які свідчать про вас як про класного експерта. Якщо, наприклад, раніше, ще там за часів, коли люди працювали на заводах, то всі міряли якби твою експертність за кількістю стажу на роботі, так? Я там 20 років з слесарем пропрацювала, типу це класно, це круто. Зараз
вже так не працює. Неважливо, скільки ти, наприклад, років працюєш в СММ, важливо, скільки ти клієнтів зробив і довів його до результату, які ти зробив йому, ну, по суті, гроші. Тобто ось це зараз вимірює твою крутість як експерту. Не роки, а кількість класних кейсів. Далі. Це я сказала. Угу. Також, дивіться, слід розуміти, що упаковка профілю починається не тільки з шапки, але і з нікнейму. Недаремно, коли я проводила аудит розбору профілів для вас, я не знаю, чи комусь я тут проводила його, чи ні. Наташі, тобі, когось, так, пам'ятаю. Недаремно я декому, не вам, казала, що треба підправити нікнейм. Чому? Тому що нікнейм – це перша сходинка в побудові сильного особистого бренду. Про особистий бренд я розкажу трошки пізніше. Зараз просто хочу сказати з того, що не треба недооцінювати упаковку профіля. Коли ви починаєте або створюєте аккаунт, наприклад, з нуля, не треба думати, а назву себе там Альона Нейлс, Щецин, Поланд, оф Юкреїн і так далі. І типу це супер класно. Ну, чим більше ти всунеш, тим буде людям зрозуміліше, хто ти. Ні, нікнейм взагалі це така штука, як корабель назовеш, так він і попливе. Ось так от це буде. Тому нікнейм, він повинен бути коротким, стислим, зрозумілим, легко читаємо. Це не повинно бути слово «Щецин», чесно, дуже складно читається, особливо для тих, хто не вміє зрозуміти, що ці сполучення цих літер читається як «ще», як «ща». Тому тут потрібно розуміти, що не може бути зайвих цифр, не може бути, наприклад, нижнє підкреслення, крапка і куча ще якихось штук. Так не створюється, так не робиться. Якщо у вас, наприклад, є якийсь концепт, скажімо так, вашого бізнесу або вас як експерту, ви виділяєтесь, наприклад, у вас прізвище якесь таке, ну, прикольне, у вас там, не знаю... Вибачаюсь, прізвище, яке ніхто ніколи не може сказати нормально. Як? Коцюруба. Ну, це українці ще скажуть. Ну, з поляків ні одна людина не зустрілася, яка би сказала. Тому, коли у вас, наприклад, є щось, за що можна зачепитися, або у вас якесь там прозвище таке, як друзі класно якось називають, там, не знаю, там, бубка, пугавка, ну, образно, да? Тобто щось таке, що не зустрінеш в повсякденному житті дуже часто, то тоді це можна, це слово, використовувати для нікнейму, і це буде вас робити впізнаваємо, да? Добре, сказала, зрозуміли. Приведу приклад. У мене була клієнтка, вона в мене є, ми ще співпрацюємо з нею, дівчина, ламімейкер Юля. Вона була підписана Юлія Ламімейкер СЗ. Оце любіме ім'я СЗ. Що вона значить? Ну, ми то розуміємо, що вона значить. Інші люди не зрозуміють. Я їй кажу, ми почали проводити розпаковку особистості, там я її те запитала. Вона мені якось каже, що в мене, типу, все підв'язане під кролика. Я там маю татушку на ногі з кроликом, в мене тось ручка з кроликом, там чашка з кроликом. І я, каже, в тіктоці підписана Bunny Bros. Я говорю, а чому ти так не підписана в інстаграмі? Ну, вона каже, я щось постіснялась так написати. Я говорю, але чого? Це класно, от якраз таки оця концепція Bunny Bros. Я говорю, розумієш, Юлі ламімейкерів в Щецині може бути безліч, може бути Олена ламімейкер, Маша ламімейкер, Юля ще якась ламімейкер, Юля Ламі, Юля ще, коротше, ти не будеш пізнати, тобто ти нічим не виділяєшся серед своїх конкурентів. А от Bunny Bros, такого вже ніхто не зробить. Такого немає і таке запам'ятовується. Тому кажу, давай швидко міняй, поки ніхто це нікнейм не зайняв.
І вона змінила, і вона каже, що коли змінила нікнейм, від аудиторії почала одразу отримувати, ну, такі відгуки, що класно, що щось змінилось, що це її характеризує, ну, бо вона така і енергійна по, взагалі по характеру, тобто це не просто якесь слово, це її вже фішка. От коли у вас є така фішка, то супер. Якщо такої фішки немає у вас, наприклад, як у мене, то у мене є ім'я і прізвище. От його, будь ласка, ставте. Не видумуйте велосипеда. Чим коротше, чим простіше, тим краще. Далі. Взагалі, коротше, що хотіла ще сказати по поводу саме шапки профіля. Людина зайшла до вас на сторінку. Оце, що прочитала, повірте, з того моменту вона точно вже знає, подобаєте свої чи ні, хоче вона вас щось купити чи ні, зачепили ви її чи ні. І якщо у вас це все не оформлено належним чином, то тоді рахуйте, що ви втратили вже потенційного клієнта. Тому що людина зайшла, не зачепила, вийшла і вона про вас забула. Просто Інстаграм читає це, що ви їй не сподобалось, і він не буде більше їй показувати вашу сторінку. Тому тут потрібно не відноситися на тепляк, а собі акуратненько і все добре оформити. Коли у вас в контенті, в оформленні, візуальному, в наповненні хаос, то таку аудиторію ви будете хаотично залучати до свого профілю. Тому чим ви більше себе звозите, чим більше ви звозите це позиціонування, тим краще ви будете знаходити і попадати саме в цільову аудиторію. Як це працює? Наприклад, акаунт психолога, експерта. Він психолог такий-то, ще такий-то, і куча в нього там, він ще тим займається, і цим займається, і майстер на всі руки. Людина заходить, це все прочитала, і психотерапевт, і психоаналіз, і ще якась штука. Він думає, так, ну добре, а чим мені може, ну конкретно, що я можу взяти від цього спеціаліста, чим він мені може допомогти? Нічого не зрозуміло, не підходить мені таке. Все, він вийшов, більше не прийде. Або якщо він і навіть підпишеться з якогось дива, то, скоріш за все, якщо контентом хаотичним ви його, звичайно, не залучите, ця людина буде сидіти мертвим грузом у вас в підписниках і псувати вам статистику. Тому що підписники є, залучення немає, реакцій немає, Інстаграм це все дивиться, каже, ну, значить, ти такий собі експерт, значить, я тебе не буду показувати іншим людям. І все, і буде псуватися статистика. Тому, а коли людина приходить і читає, так, психолог займається тим-то, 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 працює по таким-то методикам, наприклад, не працює з дітьми, все, ви одразу відсіяли собі нецільову аудиторію. Тому що якщо я, як користувач, наприклад, шукаю психолога для своєї дитини, наприклад, якісь хотіла би там, не знаю, арт-терапію дитині зробити, але я заходжу і бачу, що людина не працює з дітьми, я одразу виходжу і не питаю ложних надіжд. Тобто таким чином ви попадаєте саме в свою цільову аудиторію, коли оформлюєте чітко своє позиціонування. Ага, далі, такий теж зараз в тренді такий момент, як оформлення актуальних. У кого взагалі оформлені актуальні? Скажіть, будь ласка, хайлайти, кружочки, вічні сторіс. У тебе оформлені? Мене, ну, не до кінця ще, але... У тебе? Кого ще оформлені? Ні у кого. А зря. А знаєте чого? Тому що саме актуальні – це той інструмент, який продає вас як експерта, ваш товар або ваші послуги в той момент, коли ви відсутні в Інстаграмі. В актуальних відбувається знайомство аудиторії з вами. Знайомство як з людиною, як з експертом, з вашими послугами. В актуальних людина
одразу розуміє ваші цінності, вашу взагалі філософію, підхід до роботи, як ви співпрацюєте. Коротше, ну там в актуальних просто кладість інформації повинен знаходитися. Якщо у вас в актуальних одні відгуки, наприклад, у вас одне актуальні відгуки, то, ну, так собі, це не та упаковка актуальних, яка повинна бути. Що ж повинно знаходитися в актуальних? По-перше, історія шляху, ваша особиста історія, як ви прийшли до того, що створили з себе цього експерта або дівчат, наприклад, бізнес. Взагалі, що спровокувало вас на це? Тобто ви робите таку підводку до цього всього. Ви починаєте людину залучати в те, чим ви займаєтесь. Він починає з вами проживати цей шлях. Там, де він починає отримувати емоцію, повірте, там він потрапляє на гачок. А далі в цих актуальних ви його докручуєте на інші теми, на інші можливі взаємодії з вами, тому що в актуальних ми далі показуємо корисний і залучаючий контент, зберігаємо собі. Наприклад, що може бути корисним? Якщо от в презентації я тут взяла блогера, теж експерта з особистого бренду, мобільного фотографа, і вона, тут в неї є такі фішки актуальні, там вона ділиться секретами мобільної фотографії, як робити там, наприклад, контент вдома, як знімати там на мобільний телефон. Тобто щось таке коротеньке, просте, але те, що завжди привертає увагу аудиторії, те, що її залучає в ваш контент. Коли ви даєте людям цінність безкоштовно, так? Тобто якісь знання, а не просто там показуєте своє життя, то люди розуміють, о, ви класний експерт, ви не жлоб, по суті, на інформацію, ви ділитесь цією інформацією. І він починає думати, о, клас, вона розповіла таку-то фішку, цікаво, а чи є в неї курс, де більше цієї інформації? Я якраз попала в ціль, хотіла там навчитися, або мені потрібно для мого бізнесу. Я продаю, наприклад, одяг, в мене магазин одягу, і я хочу сторінку в Інстаграмі оформити. Я хочу це вміти сама, класно презентувати, просто навіть в сторі зробити якийсь огляд товару, зробити якусь розпаковку. Як це робити, я не знаю. Я знаходжу такого експерта, який мене залучає безкоштовними матеріалами. Я дивлюсь їх, оцінюю його як експерта, як вона подає інформацію, якщо мені відкликається, я на неї там підписуюсь або пишу їй директ, скажіть мені, будь ласка, чи можна у вас купити якийсь курс з того-то і з того-то. Залучаючий контент – це щось таке, знаєте, нестандартне, цікаве. В цьому випадку, наприклад, вона проводить експеримент, де запропонувала одній із своїх підписників, вона там проводила опитування, тобто ці всі актуальні робляться у вигляді сторітелінгів. Це не просто так, що вийшла, одну сторіс рубанула і все, і на цьому все завершено. Тобто це прям такий сценарний ідея сторітелінг, де ти продумуєш кожен крок, що ти говориш і на яку аудиторію це буде спрямовано. І, коротше, вона зробила експеримент, що вона запропонувала однієї зі своїх підписниць зробити таку штуку. Вони зустрічаються в місті, ну, тобто особисто зустрічаються. Вона їй показує певні там якісь, коротше, фішки, передає знання. І ця дівчина вміє тепер там себе сфотографувати класно, зробити собі упаковку Інстаграма, і вони це все в реальному часі показують, як це все відбувається. Вона це зберігає в актуальних, тим самим це є такий залучаючий контент, коли тобі цікаво додивитися, а що ж там насправді, чим це все закінчиться. Такий контент, він прогріває як на експертність, прогріває, що значить прогріває, тобто привертає, ну якби
викликає вже таку лояльність до тебе, як до експерта і як до особистості. Тому що тут ти відкриваєшся, наприклад, з того боку, що ну, типу, ти не блогер, там зв'язда якась, а ти зустрілась зі своєю підписницею, там бла-бла-бла. Коротше, оця вся штука, оця вся взаємодія за аудиторією, вона дуже важлива. І аудиторія така зразу, блін, вона класна, вона нормальна, вона ж така ж сама, як і ми всі. Далі, в актуальних також зберігаються кейси, відгуки, тобто все, що стосується фактично ваших досягнень в роботі. До та після, якщо ми говоримо про б'юті-сферу, процеси роботи, закулісся, бекстейджі, також тригерний контент. Це взагалі окрема тема, тому що зараз тренд на тригерний контент. Тригерний контент – це той, який, коротше, чіпляє. І когось він чіпляє як по типу заздрості, а когось він чіпляє як підстьобує, що, блін, я теж так хочу. Схудла там на 10 кілограм, поїхала, полетіла на Мальдіви. Що ще може затригерити? Там зробила мільйон грошей за там якийсь короткий відрізок часу. Там іще щось. Коротше, оце таке, такий сильний тригер, він теж повинен зберігатися в актуальних. Що іще? Так, бекстейдж, учні, клієнти, відгуки, ціни та послуги, правила співпраці, експертні рубрики. Це про те, що я говорила, про ці якісь фішечки ваші, там, коли ви даєте якусь цінність безкоштовно. Важливі події, по типу пологи, там, оці, женилися, розвелися, коротше, ці всі драматичні штучки. Ну, опять же, без виворачування спільної білизни, а от чітко, до чого ти це робиш? Щоб що? От задавай собі завжди питання. Щоб що? Яку ціль я наслідую зараз, створюючи цей сторітелінг? Наприклад, щоб людина надихнулася мною і зрозуміла, що розлучення – це не так страшно, що ти знаходиш там себе, розкриваєшся, бла-бла-бла. Хоп, і ти тут підв'язуєш просто під цей привід якби якусь цінну інформацію, ділишся своїм досвідом, і людина розуміє, що, тобто в неї, коротше, з'являються якісь думки на цю тему. Не просто подивилась, хапанула контенту і пішла там борщ готувати. Ні, а суть в тому, щоб людина взяла цей контент і пішла його докручувати, щоб вона не забувала про вас. Коротше, чим більше про вас думають, чим більше про вас говорять, тим краще. Друга тенденція в майбутньому році – це по візуалу. Що у нас по візуалу? Це взагалі у багатьох така боль. Тому що люди думають, що візуал взагалі – це фотки, які ми стрічку постимо. Але це візуал не тільки про це. Візуал так само є і в той же шапці профіля. Якщо ви, наприклад, створюєте шапку профіля і кучу смайликів туди наліпили, то це все є ваш візуал. Якщо ви там пишете то великими літерами, то маленькими, це також все є ваш візуал. Тобто візуал повинен бути простим, мінімалістичним якимось, ну, тобто, щоб він був читабельний, зрозумілий, щоб око просто було приємно, щоб йому було просто сприймати те, що він бачить. Візуаль, тенденція – це натуральність, це такий true life з естетичним таким мотивчиком, тобто це так. Якщо фоткаємо щось, то воно повинно бути, блін, якісна картинка, не якісь там пересвічені, засвічені темні фотографії з кучей шума чи там мусора якогось на фоні. Тобто все повинно бути якось, ну, гарно. Далі. Це тригерний контент, це, як я вже говорила, це тенденція прямо number one. Просто люди повинні хотіти за вами спостерігати. Що ще тригерить? Я зараз вам розкажу. Наприклад, я як СММ-спеціаліст, я працюю вдома, онлайн. І я кажу,
що я не просто там, ну всі знають, що я СММ, я працюю віддалено. Але я починаю підв'язувати таку тригерну тему, як у мене двоє дітей, наприклад, є. Я кажу, що завдяки тому, що я працюю віддалено, я там подорожую, я приділяю час своїм дітям. Ми не прив'язані взагалі, в принципі, до школи, тому що моя дитина навчається ще онлайн. І я показую ті можливості, які відкриваються перед нами, маючи таке життя, як ми маємо. І людина думає, сидить і думає, блін, класно, у мене не так. Я вроді і хочу, але страшно щось змінити. І вони, якби, хтось надихається, хтось засуджує, хтось щось робить. І неважливо вже, яку я емоцію викликаю, важливо те, що вони сидять, дивляться і думають про мене. Ось це і є тригерний контент, коли про вас думає ваша аудиторія. Знайдуться хейтери, знайдуться ті, хто вас буде любити. Взагалі там боятися, що вас хтось буде засуджувати, цього не потрібно боятися, тому що це така просто натура. В очі вам ніхто ніколи не скаже, що ви поганий, чи ви щось робите не так, чи ти вискочка, сиди там, взагалі не висовуйся, там сиділа, робила, пилила свої нігти, отак от і пили. Насправді, якби я знала, що може для мене принести Інстаграм, навіть коли я була майстром манікюру, то я, може, по-іншому взагалі б тоді навіть дивилася на цю професію. Так я ж не розуміла цього всього. Мені хотілося виділитися, мені хотілося проявитися. А як це зробити? Я не розуміла, як це зробити. І тому ось так от сиділа, надивилась потім на когось і все. І досиділась, що пішла з професії. Тенденцією взагалі такою головною, що вже в цьому році і наступному році буде це Reels. Reels-контент, він взагалі, напевно, зараз займає вже 90% взагалі контенту в нашому Інстаграмі. Спочатку йдуть сторіси, потім йдуть рілси. Чим сторіс відрізняється від рілсів? Рілси працюють на трафік нової аудиторії, тобто вони залучають нову аудиторію, а сторіси працюють з вашою постійною аудиторією, тобто вони її підігрівають. Там вже є ваші постійні люди. Умовно кажучи, у вас там 1000 підписників, чи 500 підписників, а дивиться вас сторіс там нехай 100-200 людей. Ось це означає, що ви цікаві аж там сотні людям, з 200 людям, а рілси, вони чіпляють більше тих людей, які на вас не підписані. Тому нехтувати цим інструментом я б не рекомендувала, а навпаки, рілси внедряти в свій контент, саме робити контент експертний на рілсах. Немає такого, що десь у мене хтось питав в чаті, що рекомендують там вести 20% там якогось контенту, типу особистого, 40% там ще якогось. То це я вам так скажу, дівчата. Взагалі це все ерунда. Ці відсотки придумали хтось, щоб нам на курсах щось розповідати. Взагалі це ведення контенту, це зараз це сплошні продажі. Щоб ви не показували, тим чи іншим, все одно підштовхуєте людину на покупку вашого продукту або товару, або вашої послуги. Тому неважливо, чи ви показуєте, наприклад, як ви готуєте, або як ви гуляєте з дитиною. Важливо те, про що ви в цей момент пишете, або що ви говорите. Ось що важливо. Ви можете показувати в Інстаграмі будь-що. Будь-який контент, особистий, неособистий, чи як ви їдете в машині за рулем. Важливо, про що ви говорите в цей момент. Важливо, що ви транслюєте, які цінності ви передаєте своїй аудиторії. А Reels-формат – це той, де ви саме чіпляєте нову аудиторію. Зачепили увагу, вдалося вам щось їм класного дати, він переходить тоді до вас в аккаунт і дивиться, власне кажучи, на вашу упаковку, на ваші актуальні, а що у вас є, а що ви подаєте, а про що ви тут взагалі говорите. То
Тому що як це працює? Я листаю там стрічку. Hot Reels, наприклад, як збільшити продажі SMM-щиків у 2024 році. О, як? А ну-ка послухаю. Я така сразу активувалась, послухала. Так, ну, в принципі, логічно. Говорить діло. Переходжу на аккаунт, дивлюсь, так, те мені подобається, та так, ага, у неї курс, тут у неї міні-продукт, тут у неї безкоштовні продукти. В принципі, цікава тема, підпишусь, послідкую, подивлюсь, придивлюсь. Я починаю підписуватися з рілса. Ось так працюють рілси. Насправді, вони не дуже працюють на вашу сталу аудиторію. Тому що стала аудиторія, вона від вас цінність отримує через сторізи. Ось там вони отримують від вас все, що їм потрібно. А рілси – це те, що працює саме на холодну аудиторію, на тих, хто вас не знає. Ось я тут в презентації вам показала експерта, і в неї на 9 фотографій 6 рілсів. Тобто, уявіть собі, 90% контенту належить зараз рілсам. Ще рілс, що це? Це безкоштовний трафік нової аудиторії, можливість дати користь в цікавому форматі, тому що тут можна також експериментувати з форматами. Тут ви розмовний рілс записали, просто тупо сидячи так, як я зараз, розповідаєте якусь, ділитесь якоюсь користю. А тут ви записали просто якесь там, не знаю, естетичне відео, як шумить море, і дали якусь користь саме під рілсом, саме в тексті. Наприклад, як позбавитися хандри восени, психолог таку дав статтю. Або хто там ще там, що там може. Тобто ви експериментуєте з різними форматами, запускаєте собі їх в стрічку, дивитесь, як ваша аудиторія на це відреагувала. І якщо це заходить вашій аудиторії, тоді ви далі цей рілс можете просувати і показувати, працювати нові для вас аудиторії. Тобто ваша аудиторія – це як лакмусовий папірочок такий. Ви дивитесь, що людям взагалі подобається, який формат, чи це розмовні рілси, чи це просто, де ви в процесі роботи з боку себе знімаєте, чи це якийсь корисний, чи це більш зважальний контент. Тобто тут ви дивитесь і розумієте, що треба просувати. Далі, рілс – це можливість швидко показати, який ти експерт. Так як я казала, що рілси – це більш така експертна тема, такий настрій більш експертний, то тут людина дуже швидко може зрозуміти, чи відкликаєтесь ви йому як експерт. Яку користь ви дали, і наскільки чітко ви попали в ту біль вашої аудиторії, і таким чином люди дивляться і розуміють, так мені цікаво, так мені було корисно, підписуюсь, не підписуюсь. Експерт класний або не класний. Далі, Reels може бути воронкою продажів. Воронка продажів – це, коротше, така штука, якщо простими словами. Знаєте, оцю воронку, коли закручує буревій якийсь, да? Ось оце отак от закручує воронка під продаж чогось. Спочатку вона підкручує на підписку. Підписалась, далі вона підкручує на перегляд актуальних, тому що людина, наприклад, зайшла в першу чергу перелистати сьогоднішні ваші сторізи. Ага, і побачила у вас інформацію, що там подивіться це в актуальних. Все, воронка закрутила її на актуальні. В актуальних вона перейшла, передивилась саме ту папку, на яку ви вказали, а в тій папці ви знаєте, тому що ви завчасно це вже все передбачили. У вас є, наприклад, посилання на ваш безкоштовний якийсь продукт, якась відео, якийсь, може, урок, коротше, якийсь гайд, чек-лист, щось, що ви даєте далі. Далі цією воронкою закручує їх туди.
переносить, наприклад, на ваш телеграм-канал, де у вас є ця корисність, або ще щось. І, коротше, таким чином закручується вороночка і підводить її до продажі. Тобто, ну, це в ідеалі, як воронки працюють. Десь може вона дати збій, десь на якомусь етапі ця воронка може не спрацювати, і людина покидає, наприклад, цей канал, все, не зачепила. І тут ви розумієте, що людина дійшла до такого моменту, але на канал не підписалася. Тобто вона підписалась на ваш інстаграм, вона передивилася ваші актуальні, але вона не підписалась на телеграм-канал, де ви даєте багато користі. Але багато користі, це ви так може думаєте, що там корисно, а їм не корисно було. І тут ви розумієте, що вам воронка прервалася. От. Що ще? Reels – це трендовий вид контенту. Це зараз просто на гребні хвилі ці рілси, вони взагалі заполонили весь інстаграм, все про рілси. Просуваються через рілси, тригерять так же само через рілси, експертність через рілси, процес роботи через рілси, навчання через рілси. Все на рілсах підв'язано. Тому знімати вам рілси чи не знімати, це вже якби ваш вибір, але я рекомендую. Ну і тепер найголовніше, що таке, я тут написала, ера вертикального контенту. Зараз підходимо з вами до найцікавішого, як взагалі будувати ті сторізи, щоб вони ж продавали. Раніше була ера горизонтального контенту. І що це значить? Це, наприклад, я прокинулась. І знімаю, що я прокинула, всім привіт, доброго утра, хорошого дня. Я тут в епохі. Ви часто у мене спрашують, як я ухажую за лицом, ось у патчі, ось у маску, вам з вами все типа супер. Все, показалася, люблю цю утрінню рутину. Потім так, от відвела дитину в садочок, їду на манікюрчик. Тик-тик-тик, який колір вибираю. Коротше, показали манікюрчик, ви прийшли до майстра, ви вибрали собі колір і пропали на 3-4 години. Все, сторізів немає. Потім ви з'являєтесь під вечір і кажете, ой, була в магазині, посварилася з дікою тіткою, коротше, дівчатка так замарилася, всім пока. Все, контент закінчився. Ось це називається горизонтальний контент. Так, ми вели сторізи, знову ж таки, там 2-3 роки тому точно, ну і до цього теж. Взагалі, коли з'явився інстаграм, ми просто постили свої сніданки прям в ленту. Коротше, знаєте, сфоткали на Самсунгу, там пікселі такі от, квадратики, всі квадрати, але ми в інстаграм запостили. І це нормально. Да, і це нормально. Ну, це так було. Тенденції міняються, тренди змінюються, інстаграм змінюється, він стає більш якіснішим. Тобто там все змінюється. І ось ми дійшли до того, що прийшла ера вертикального контенту. Що це таке? Вертикальний контент – це коли ми готуємо повну історію на якусь одну тему. Ну, наприклад, сьогодні я в сторіс розповідаю про майстер-клас, який сьогодні у нас відбувається, да? І все. І я не прериваю цей контент борщом, забрала малу садочку або обираю колір манікюру. Це не преривається. Ось це і називається сторітелінг. Ера сторітелінгів, ера вертикального контенту. Коли ти береш одну тему, мікротему в своїй ніші, в своїй експертності і розповідаєш. Давайте я проведу приклад на комусь із вас, хто хоче. Підніміть руку, щоб я провела приклад, як би я зробила контент в вашій ніші. Ти фотограф, а ви хто? Масаж. Масаж і фотограф. Давайте дві ніші розповім. Фотограф. Наприклад, ти хочеш підвести людину до продажу фотосесії, новорічного фотопроекту, да? І ти розповідаєш, кажеш, що я це обдумаю. Давай зайдемо так.
Ти така говориш, що в минулому році на Новий рік у мене був завал клієнтів. Всі хотіли, а я нікого вже не встигала брати. В результаті я отримала вигорання, я не проводила час з сім'єю. Коротше, під Новий рік я захворіла, бо я дуже багато працювала. В цьому році я придумала, як я зроблю, що моя робота буде не менш ефективнішою, я зроблю не менше кількість клієнтів, але при цьому я не буду вигорати. Ставте там, наприклад, вогники, кому цікаво взагалі, можливо, для моїх колег теж буде цікава ця штука, ця система, яку я сама придумала. По-перше, коли ви говорите, що ви щось придумали самі, такими словами, як система, методологія, якісь правила, речаги, коротше, оцими словами, коли ви починаєте говорити, люди одразу думають, що ви, коротше, президент. Просто не фотограф, а президент. Тому що ну, тому систему, хто може придумати систему, тільки доктор науки якихось. От. І ви, коротше, кажете, оце ви так сказали, удочку закинули. Тобто ми не викладаємо всі карти. Дівчата, фотопроєкт, такий-то, такий-то, стільки-то місць, така-то ціна. Ми починаємо підігрівати, актуалізувати ту тему, на яку ти хочеш продати. Все. В один день ти оце сказала. І тепер дивіться, як у вас відбувається. Для того, щоб взагалі зробити тижневий контент під цю штуку, вам потрібно буде виділити всього один, а може два дні, якщо ви прям новічок сиренький і не знаєте, як це зробити. Ви відзнімаєте за благо часу це все. Готуєте. В моменті ми зараз не робимо сторіс. Ми їх відзняли, продумали. Так, в перший день я скажу те-то, закінчу опитуванням таким-то. Все. Ви сіли, прописали собі цей момент, другий день. Я покажу результати опитування, плюс розповім про те-то, про те-то. Далі. Ти оце сказала, опитування спросила, чи хочете ви значить, цю систему. Вони всі кажуть, да, цікаво. Наступного дня ти виходиш і говориш, що я побачила типу, ваші якби, отклики на цю тему. І дивіться, я придумала таке, що для того, щоб не вигорати, можна зробити там фотопроєкт. Я там беру, запрошую там студію, то-то, роблю то-то. Я не придумала ніяку систему, бо я не знаю, що вам тут зараз сказати конкретно, але суть саме в тому, як ми преподносимо цей контент. Все, ти придумала щось, їм презентувала це, і задаєш, наприклад, якесь вже опитування. Наприклад, які б ви хотіли образи, і даєш на вибір декілька образів, ну, щоб було на прокат у тебе, наприклад, в студії. Вони там вибирають образи. Потім ти запитуєш, чи хочете ви таку послугу, типу all-inclusive пакет, коли ви берете образи, коли ви берете, у мене буде там візажист, я вам роблю фотки, плюс там іще щось. Коротше, ти придумуєш цілу таку програму, вони кажуть, що да, хочу або не хочу. Дивишся на цей отклик, що їм потрібно. І вже відштовхуючись від запиту твоїх клієнтів, потенційних поки ще клієнтів, ти розумієш далі, про що їм як повіщати. Вони вибрали щось, ви там вже разом починаєте цей квест, просто такий, ти залучаєш людей у створенні щось, чим вони потім зможуть користуватися. Тобто вони прикладають руку до цього всього. Коли людина прикладає зусилля до чогось, їй потім важко вже відмовитись від цього. Ну, розумієш, просто так працює психологія наша. Коли ми будуємо будинок, нам потім, типу, жалко його комусь віддати. Ми вже хочемо там самі жити, а не здавати в оренду, наприклад. От. Тому так само і тут. Коли вони створюють щось разом з тобою, залучаєш їх до цього, вони вже починають це цінувати. І вони починають проявляти інтерес до цього. А що ж буде далі? А що ж ми придумаємо іще? І таким чином ти поступово підводиш їх до того. Все. І в якийсь момент, коли ви у цю всю логічну цепочку пройшли, ти кажеш, що ми створили з вами от таку-то штуку. Я підкоригувала, я там додала.
ще у вас там плюшка буде, ще у вас буде такий бонус. Хто хоче зайняти там місця по такій-то ціні, то клікайте там на вогник, наприклад. І в тебе там клікають. І ти говориш наступні сторіс, що ці місця по такій ціні я буду продавати тільки 3 дні. Через 3 дні, рівно через 72 години, ціна буде підвищуватись, тому що потрібно, якби, ну, коротше, не пояснюю, що мені потрібно, це я вам кажу, що потрібно просто це продати. І ти їм створюєш оцей тригер обмеженої можливості, обмежено купити, обмежено можна купити саме по цій ціні. Все, 200 злотих, завтра тільки буде 300. І, в принципі, можна прямо напряму сказати, що 300 злотих чи 200 злотих – це тільки 3 дні. 300 вже буде через 3 дні, а через 5 днів буде всі 500. Все, тому найбистріше займають самі класні місця. Все, і таким чином ти людям продаєш, по-перше, кожного разу по новій, ну, якби по більшій ціні. По-друге, відсіюються одразу ті, хто не хочуть купляти, вони тебе, ну, зараз не куплять. Не куплять пізніше, але зараз не куплять. Потім, коли ти вже набрала таким чином собі на цей фотопроект якийсь там, який ти придумала по своїй системі, в тебе є вже там забиті місця. Тобто ти собі за благовременно знаєш, так, мені потрібно продати перед Новим роком, там, умовно кажучи, ну там 10 проєктів на таку-то суму, там, на 2000 злотих, наприклад. Да? Для цього, щоб я це зробила, мені потрібно налучити, наприклад, 10 по 200 злотих. Що я можу зробити? І ти подумала цю систему, що ти можеш підвищувати кожен раз ціни. І ти розумієш, що ти можеш продати навіть найбільше. Тому що будуть ті, хто купить по 200, потім будуть ті, хто купить по 300, і знайдеться там одна якась там запоздала дівчинка, яка купить за 500, ну, бо їй сильно буде хотітися. І таким чином ти робиш іще більше, ніж ти собі забила в бюджет оцей. По масажу. Взагалі по масажу контент, мені здається, що просто створювати. Тому що у вас дуже багато тем, які можна піднімати саме і виступати як експерт. У вас ці антицелюлітні, да, ці масажі апаратні. Коротше, тут можна що робити? Тут сильно на рілсах можна піднятися. Записуйте собі рілси. Тематики. Просто накидайте собі теми, які ви, в чому ви сильні. Як позбавитися, там, не знаю, там, три правила, щоб не було целюліту. Або там ще щось, там, щоб шкіра була упруга, гладка, там, чи ще якась. Тобто тут потрібно саме йти по тригерам, що у людини болить, у когось болить зайва вага. Взагалі по болям пройтись, це не означає сказати, що ти жирна корова. Ні, це не просто висвітлити, що людині, ну, вона каже, що типу, у мене зайва вага, не знає, що з цим робити. А ви така говорите. Типу, ти мучаєшся, стісняєшся, але в мене є для тебе рішення. Тобто надавити на біль – це означає не висміяти, а сказати, що я знаю, я розумію, що це може боліти, що це може тебе там ранити, грубо кажучи, але я знаю, що з цим робити. І ось таким контентом те ж саме стосується всіх б'юті-майстрів – манікюри, масажі, косметологи, перукарі, трихологи, де ці, що, де дерматологія. Коротше, все, що стосується зовнішності, це дуже легко презентувати. Тому що суха кутикула, целюліт, перхоть, випадає волосся, які у вас клієнти приходять з якимись проблемами. От ви беріть просто ці проблеми і ви свідчуєте у себе в Інстаграмі, що ви знаєте, що з цим робити. Наприклад, депіляція сюди ж відноситься теж до цієї ніші. Що ще? Ви виходите і кажете, дівчата, давайте ми сьогодні будемо з вами говорити,
про целлюліт. Взагалі, що це таке? І ви можете зі своєї експертного боку розповісти, звідки воно береться, що це впливає. Але знаєте, не оцими заєдженими статтями, типу стрес, водний баланс, це все понятно. Але дайте, знаєте, якось от по-своєму. Включіть цю свою внутрішню подачу, свою харизму, десь шуточку припустіть, десь якусь штучку, десь свій досвід розкажіть, покажіть на собі, будьте цим кейсом, що дивіться, сама собі кейс, дивіться, дівчат, там у мене так-то і так-то, я собі роблю те-то і те-то, і от дивіться, які в мене результати. Тобто, на такому прикладі, на прикладі клієнтів, не просто до і після 10 сеансів, а розкажіть цей шлях. Точка А, точка Б. І що відбувається от між цими двома точками? Значить так, прийшла Альона, дівчинка, після родів, коротше, дрябла кожа, висить, целюліт, ці, розтяжки, плаче, ну, образно, да, там каже, не можу. Ну, стісняюсь, там проблеми в лічній житті, боюсь на себе дивитися, купальник надіти не можу. Ось це і є оця боль, коли ви починаєте на ці болі. З подружками на Мальдіви не їду, бо вони всі стройні, а я після вторих родів так собі. Всі там щось роблять, я це зробити не можу. І ви прям описуєте цю проблему, не просто целюліт. А що цей целюліт заважає людині? Він їй заважає жити. Вона не впевнена в собі. З чоловіком не може нормально розслабитись. Ось це все, про це потрібно сказати. От Альона прийшла з таким-то запитом. У неї там, не знаю, тонка шкіра, там то-то. Я проконсультувала її, там, до речі, у мене там безкоштовні консультації перед тим, як ми починаємо працювати. Я її проконсультувала, вияснила, що вона п'є стакан води раз в два дня. Дівчата, не робіть так, тому що це впливає в першу чергу на тето і тето. Далі. Ми вияснили, що вона не займається активно там ні спортом, нічим, лежить на дивані, бо вона СММщик і працює віддалено. Вона може працювати з любої точки міра. От у цій любій точки міра, бачите, до чого приводить? О, це Люліта. Вот. І, коротше, і ви розповідаєте, тобто, мою якусь проблему і починаєте підв'язувати, що ви робите, як ви виявили цю проблему і як ви виявили, що вам потрібно їй запропонувати, цій клієнці. І потім кажете, так як у неї там тонка шкіра, їй, наприклад, не можна робити апаратний, наприклад, ну, образно, да? Апаратний масаж їй не можна. Тому я беру отакі скалки, я пам'ятаю ваші скалки, і починаю її готити. Ну, це так я пожартувала. Коротше, ви поняли, да? Розказали, і потім кажете, пройшло 15 сеансів, Альона, дивіться, яка стройняшка. І все. І що вона отримала? Вона налагодила водний баланс, тому що я там запропонувала їй якісь, не знаю, приложення на телефоні, напоминалку там їй писала. Коротше, ви можете із цього всього навіть створити свій якийсь навіть інфопродукт, якийсь марафон, якийсь курс, якийсь челендж, де ви будете залучати дівчат щось робити. І ця Альона робила, і ще купа дівчат. І вони, і ви охоплюєте, і робите кейси вже не тільки з мене, а ще з п'ятьох дівчат, які досягли результатів, які реально, наприклад, працювали. І ви показали, що, наприклад, дивіться, без масажу вони отримали тето. А ось з масажем, ось ця моя клієнтка, вона взагалі типу, ну, нереальних результатів досягла. Тому записуйтесь. От таким чином ви і підводите до покупки. Але не просто. Розумієте, раніше як я продавала свої послуги майстра манікюра? Дівчатки, свободних окошик уже немає. Ви знаєте, цей тригер ограничений предложення. Але це вже все не працює. Люди вже так от ситі по горло цими вільними окошками або зайнятими окошками. Їм все одно вже на ваші вікна. Вони тобі готові заплатити багато, дорого, тільки убіди їх, що це того варто. І таким контентом тільки можна склонити людей до дорогих покупок.
тільки тоді, коли ви показуєте цей шлях, який ви з ними проходите, а не просто показуєте до і після. Вони не розуміють, зрозумійте мене правильно, коли я бачу, наприклад, косметолога, який показує до чорні крапки і після, типу, красне лице. Для мене взагалі різниці немає, я не розумію, що там їх вже немає. А якщо б вона мені показала, ну, розповіла, що вона для цього робила, і який ефект з першої процедури, який ефект буде з сотої процедури, тоді на мене це більше подійствує, тоді я зрозумію, що мені теж це потрібно. Ось це називається вертикальний контент, коли ви не просто щось робите уривками. Там вирвала з контексту, дала. О, там вирвала з лайфстайлу, на те вам. Вже так не треба. Це треба балакати. Це не дуже складно. І я вам поясню, чому. Дивіться, балакати ви можете... Взагалі, знаєте що? Я цей майстер-клас продала, не виживши ні разу в розмовній сторіс. Ні разу я не вийшла і не говорила лицем. Я все... Оля казала. Я все писала. Оля казала не в образу Олі, буквально пару разів вона виходила і говорила про це. Але основні продажі відбувалися саме через контент в моєму профілі. Запуск реклами був, я просто всіх перенаправляла до Олі. І таким чином не обов'язково виходити і розмовляти. І взагалі я вам хочу сказати, зараз ось завдяки цьому вертикальному контенту не обов'язково бути в розмовних сторіс. От прям вообще, наприклад, на 10 сторіс, взагалі там за день ви випустили 10 сторізів, і у вас всього може бути 2 розмовних до 15 секунд. Невже це складно? Це не складно. Тим більше, коли ви виділяєте, наприклад, якийсь день для зйомки контенту, і ви цей день за кілька годин плідної роботи ви можете на цілий тиждень собі контенту відзняти. Просто потрібно розуміти, що ви будете там говорити, про що ви там будете, що ви там будете транслювати. Тому, якщо у вас є якийсь план, план-капкан, як я говорю, коли ви розумієте, що так, мені потрібно продати цей майстер-клас, що я роблю? Те-то. Ага, в принципі, мені потрібно вийти тільки те сказати і зняти, наприклад, один рілс. Все, я виділяю на цей час і все. Далі що я роблю? Я заходжу в Інстаграм, прям в Інстаграмі накладаю шрифтами цими тексти, зберігаю собі в галерею, наприклад, в папку майстер-клас, і все. І в ті дні, коли мені потрібно, або навіть просто пишу понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота. Все, я, наприклад, знаю, що я в ці дні повинна випустити такий-то контент. І в ці папки поміщаю саме ті фото і відео, які я буду постити в цей день. І все. Повірте, це не складно. Це здається складно, коли ви чуєте зараз це на словах. А коли ви почнете це внедряти і практикувати, це не буде так складно. А тим більше, якщо ви почнете практикувати це. Складно, ну добре, ви можете, знаєте що, сказати, що це складно залишитися на тому самому місці, де ви зараз є. А можете піти проти свого супротиву, зробити щось нове, якісь нові дії і отримати нові результати. Якщо вас такі перспективи не надихають, тоді залишайтеся там, де ви є. І все. Ні, я мала на увазі, що у вас складно цей вертикальний контент, а горизонтальний він видається трішки легше. Я ж включив там камеру і там іде. Але ти зрозумієш, що ти горизонтальним контентом ти не продаси людям. Тому що вони не куплять, якщо ти будеш показувати, що ти забрала дитину з садочку. Ні, це зрозуміло. А якщо наша ціль, а ми тут зібралися для того, щоб ми продавали через Інстаграм, тому нам потрібно розуміти, який контент потрібно нам видавати. Це, ну, простіше, звичайно, простіше себе зняти, а ще простіше зняти себе раз в місяць ось цим горизонтальним контентом і не запарюватись, і не заморочуватись, є як є. Типу, в мене є база клієнтів, я собі можу дозволити вести отак от хаотичний Інстаграм. А
ну, знаєте, для мене це просто люди, які не бачать масштабів перед собою. Тому що масштабуватися, тому ж майстру масажу можна як і в курс, як і в ті ж самі марафони, якісь челенджі. Це можна спочатку робити безкоштовними форматами. Потім це ці ж марафони там по якихось штуках, ну блін, я не знаю, по фітнесу чи по ще чомусь, залучати туди експертів, тобто бути організатором. От у вас ніша масажі, зробіть цей антицелюлітний марафон на два там чи наскільки на два місяці, наприклад, залучіть туди фітнес-тренера як експерта запрошеного. Візьміть це там 300 гривень, залучіть 100 дівчат і отримайте якийсь результат. Можна, можна. Ну, а можна це не робити. І просто тим самим, коли ви перепрошую. Тим самим, коли ви утеряла мисль. Ага. Просто дивіться, якщо ми говоримо про гроші, так, просто простіше зрозуміти. Умовно кажучи, коли ви заробляєте там 5 тисяч злотих на місяць, на тому, що ви постійно пилите там нігті там, чи фотографуєте, неважливо, що ви робите. Ви заробляєте певну суму грошей. І ви дуже плідно працюєте. А можна піти ще в обхід, створити, знову ж таки, якийсь курс, якісь навчальні заходи і, наприклад, зменшити робочі часи саме руками, не гробити себе, вкластися, да, часом, да, вкластися грошима на просування, вкластися, познаходити класних експертів, залучити, вкластися в контент. Але при цьому ви живете, тому що контент можна робити будь-де. Ви собі полетіли на Майорку і студа продаєте свій марафон. Приїхали, хоп, і попрацювали з клієнтами безпосередньо. Ви можете відсікти, зробити високий чек на послуги, де саме іде робота з вами, як з експертом, як з майстром, але при цьому трошки нижчий чек на якісь інфопродукти. Розумієте, тут просто справа в масштабі. Чи бачите ви ці перспективи масштабування, чи ні? Чи бачите ви, де ваша точка зросту з сьогоднішнього дня є? Чи ви її не бачите? Якщо ви її не бачите, то тоді, скоріш за все, ви будете шукати купу виправдовувань для того, щоб не робити чогось. Але якщо ви бачите можливості для розвитку, тоді ви будете шукати купу варіантів, як реалізувати те, до чого ви можете прийти. Ось тут якби є ця штука. Вертикальний контент. Ви виділяєте просто час якийсь, ну, кілька годин, днів, кому як зручно. Зробили, його відзняли. І знаєте, що ще круто зараз? Така, ну, така тенденція пішла теж в Інстаграмі. Коли вам не потрібно викладати сторізи протягом дня. Зараз відзняли, наприклад, на 15 сторіз там свої сторітелінг і виклали. От просто отак от бум-бум-бум-бум навикладали і все. Чому так відбувається? По-перше, люди зараз дуже сильно почали цінувати свій час. Коротше, время – деньги. Вони це вже зрозуміли, просто не понаслышки. І вони будуть, вони не хочуть оці зранку вийшла, я вам щось таке щось розкажу, і до вечора пропала. І людина, якби вона в підвішеному стані, їй і цікаво, наче, знаєте, послухати, що ж ви там їй розповісте. Я таке щось придумала, ну що ти придумала, вже видавай, кажи. Ні, а ви тягнете оце, да, резину, непонятно чого. І людям це набридло, вони кажуть, ні, время – деньги, либо ти розказуєш, либо я йду до того експерта, який мені видає контент зразу. І зараз оцей момент, коли можна сміливо викласти 15 сторіс в протягом там, блін, 10 хвилин і все, і не паритись. І люди, вони заходять в ваші сторіс, і вони їх просто дивляться оптом, пачкають.
от і до, от цієї точки А до точки Б. Вони не відволікаються на інших блогерів, ну, на інших експертів. Тому що, наприклад, вона підписана на мене, як на СММщицю, і на ще кількох СММ-ників. І коли вона дивиться мій контент, наприклад, який я перегриваю, бо я веду його горизонтально, почала за здоров'я, закінчила за упокій. І от вона передивилася мій контент. Я дійшла до якоїсь там точки, підвела їх і така пропала. І її почали попадатися в сторізах мої конкуренти, які, наприклад, попереду мене, які вже видають її цінність одразу. Тобто вони надавили їй на боль і показали, як він може вирішити цю біль. І вона купа у нього, а в мене не купи, бо я на біль надавила і пропала. Або показала свою дитину. Та їй пофіг на мою дитину. Я можу показати дитину, але прописати текстом те, що буде логічно продовжувати попередню мою думку. Таким чином, вертикальний контент, він навпаки, він набагато простіший. Бо ви його відзняли, виклали і забули, все, і він працює на вас. Те, що треба, в актуальні зберегли, все, і ці актуальні будуть працювати на вас, поки ви будете спати вночі. Хтось зайшов вночі, передивився ваші сторізи, бо мені так зручно, наприклад, я сторіз дивлюсь вночі, і я заходжу, і я хочу бачити одразу все. Коли мене починають водити за ніс, ой, покажу вам завтра, ой, я забила, покажу вам післязавтра, то йдіть за своїм післязавтра, мені вже це не цікаво. Я хочу отримати тут і зараз. Отак от зараз це працює. Тут і зараз. І взагалі ніяк інакше. Дальше. Це я сказала. Завдяки вертикальному контенту ви передаєте цінності вашого продукту, вашої послуги, ви передаєте переваги. Тобто ви починаєте вкладати сенси в те, що ви робите. Тому що насправді попилити нігті – це, ну, це пів справи. А що я вкладаю в це? Що для мене, як для експерта, важливо в цьому пілінію, да? Щоб клієнт був там задоволений, щоб я зростала як майстер, курси, не курси, розвиток. Це все можна транслювати через саме вертикальний контент. Так, про цілий день не публікуємо сторіс, сказала. Підвести до покупки сказала. Ага, так, да, вертикальний контент, власне кажучи, створив в Інстаграмі тренд на оці повні кейси, коли експерти показують ось цей шлях від точки А до точки Б. Так само, як я казала на прикладі масажиста. Точка А, точка Б. Оце теж вертикальний контент. Просто ми ми це не розуміємо, ми не знаємо, як це називається. Ми просто його зчитуємо і нам подобається, тому що ми бачимо одразу, що було і що стало. І бачимо шлях, який людина проходить, через що вона проходить. Ось це і продає, коли підв'язується ось такий, як до моментів. Далі. Тенденції в продажах теж змінилися. Раніше продавали, не знаю, як продавали, тому що я війшла в цю нішу два роки тому. І в принципі вже тоді плюс-мінус продавали так, як і зараз. Але зараз продають як? Завдяки таким, в основному завдяки такому, таким словам, таким тригерам. Все, що я маю, завдяки тим, чим я займаюся. Наприклад, майстер, знову ж, той же масажист. Що він має? Що? Вона працює, по-перше, сама над себе. Тобто вона сама собі господарка. Коли ти сама собі господар, ти володієш своїм часом, ти контролюєш там своє життя, ти там ще щось робиш. Коротше, і людина каже, завдяки тому, що колись я ризикнула і змінила там життя з заводу на ось цю роботу, я зараз маю те-то і те-то. Класно це, коли ви продаєте свій курс, наприклад, по масажу, і ви таким чином залучаєте потенційних учнів до себе. Тобто ви їх тригерите, що якщо ти хочеш
змінити щось в своєму житті, ти можеш піти от моїм шляхом. Да? Якщо як залучати клієнтів, то тоді ви говорите, як я вже казала, надавлюєте на болі і транслюєте, що ви це можете ці болі закрити, що ви можете з цим справитись. І вам достатньо знань і експертності для цього. От і тенденція в продажах якраз таки трансляція, знову ж таки, все зараз на цьому підв'язано, на цінностях, які ви маєте в собі. Зараз контент в Інстаграмі – це вже не просто селфі, уточки, губи. Розумієте, ми всі над ними сміялись раніше, казали, блін, ці інстадіви, от такі вони всі, типу, фу, противні. Зараз є можливість показати, чим ви наповнені, що ви можете дати людям, чим ви можете покращити їх життя через свій рід діяльності. Візьмемо вас, дівчата, навіть ви бізнес такий, там бар, да, наприклад, да, у вас бар? Пап. Здавалось би, да? Що нам постити, да? Що нам робити? Ну, як нам упакуватись? Упаковка – це ще півбіди. Берете хорошого спеціаліста, контент-фотографа, контент-мейкера, ставите задачі і вам видають контент. Але за кожним пабом, за кожним, наприклад, рестораном, кафешкою, неважно, що у вас там, салон краси, за будь-яким ось цим бізнесом фізичним, хто стоїть? Скажіть мені, будь ласка. Людина. Стоїть людина, а в людині щось всередині є. Ви цей бізнес створюєте для чогось, правильно? З якихось побуждень, з якихось бажань. Щось ви хочете людям дати через це. Концепцію, звідки ви її взяли, так? З чогось ви надихнулись, щось вас спровокувало до цього. Що вас спровокувало? Можливо, вас спровокувало теж там не дуже типу класне життя, коли ви працювали на дядю, і ви хочете зараз працювати самі на себе, створювати команду, ви відчуваєте в собі цей потенціал, ви відчуваєте в собі ці сили, вам є чим ділитися, ви там теж проходили якийсь шлях до того, поки ви стали власниками цього бізнесу. Ось на цьому і будується також бізнес. Зараз, коли ми дивимось фільми автобіографічні про такі великі компанії, як той же Макдональдс, якісь там бренди, не бренди, ну, саме слово бренд, це є той особистий бренд, який люди будують, перш за все, на своїх власних цінностях. Людина, наприклад, Шанель, у неї була, наприклад, концепція, класичний стиль, вона не відходила від цього, да? Якщо у них там, наприклад, було запатентовано, що тільки з такого матеріалу, ми не беремо типу шерпатріб китайський, ми там працюємо тільки на таких тканях. От тільки і це і зробило їх дорогими, їхні речі дорогі завдяки чітко побудованому бренду, чітко побудованому позиціонуванні. Позиціонуємо себе як дорогий, позиціонуємо себе як якість, позиціонуємо себе як то-то. Все. І неважливо там їм будь-що. Макдональдс, який позиціонує себе як на швидкі типу перекуси і дешеву їжу, вони заробляють мільярди, так само заробляють такі самі гроші, заробляє і той, хто нішувався в таку вузьку аудиторію, які можуть платити дорого. Розумієте, тут справа не в тому, що на яку ви аудиторію працюєте, чи типу на платіжоспособну, чи на менш платіжоспособну, ви будете заробляти і там, тільки суть в тому, що ви побудуєте сильний бренд вашої компанії. Сильний бренд компанії будується із внутрішніх опор людини, яка стоїть за цим бізнесом. Тобто, якщо у вас безпринципні просто правила, що ми наймаємо на роботу тільки таких, все, і немає, ти мій кум, брат, сват, ну, типу, візьми мене, якщо ти мені не підходиш, ти мені не підходиш, тому що я зараз працюю на сильний цей, як це називається, імідж, на імідж, да? Все,
ось таким чином внедряється особистий бренд в бізнесі. Тому що контент і створення контенту – це одна, це пів справи. А вибудувати особистий бренд – це щось інше. Угу. Далі. Продажі, тенденція взагалі продажів будується на якісних прогрівах аудиторії. Що таке прогріви? Раніше, я згадала, як раніше прогрівали, бо раніше теж були прогріви. Раніше прогрівали так, експерти. Ні з того, ні з цього. Тут виходить блогер там чи експерт і каже: я таке щось придумала, все, вам всім подобається? Це пушка-бомба, на ринку такого немає, це ексклюзив. Все, починають одразу підіймати ажіотаж до цієї теми. І люди такі думають, ну раз зайшло, другий раз зайшло, а потім вони розуміють, що коли людина починає от такими фразами говорити, що їх прогрівають на покупку. Зараз прогріви, на прогрівах будується весь контент для того, щоб людям не набриднути з оцим вод, щоб у людей не було відчуття, що зараз будуть впарювати їх. Тому контент будується на прогрівах. От те, що я розказувала для фотографа, це вже був прогрів під продаж майстер-класу. Тобто вона почала взагалі з історії минулого року і підвела в результаті до того, що їй потрібно продати ці місця на фотопроект. Так само прогрів повинен бути просто постійно. І чому важливо якраз таки чітко позиціонувати, що ти продаєш, для того, щоб чітко оці прогріви вибудовувати. Тому що якщо ти сьогодні продаєш курс, завтра ти продаєш шмотки, коротше, ти не зможеш вибудувати цей правильний стратегічний контент. А коли ти розумієш, що я продаю свої послуги, та, наприклад, свої консультації, все, я буду постійно прогрівати їх під консультації. Яким чином? Тут просто ти думаєш, як своя аудиторія, що болить, що не болить, про що вони будуть питати, задаєш їм теми, аналізуєш їх відповіді, даєш якісь безкоштовні на пробу ці матеріали, якісь продукти, і дивишся, заходить, не заходить, і аналізуєш це все. Це здається таким чимось нереально складним. Але коли ви почнете це робити і внедряти, ви зрозумієте, що це дуже просто і це дуже кайфово. Тому що от я коли, наприклад, продаю, прогріваю, я від цього отримую задоволення. Знаєте чому? Тому що люди тоді, вони наче оживають, вони стають такі більш заохочені до спілкування, вони починають цікавитися цим всім, ти з ними спілкуєшся безпосередньо в директі. Коли ти видаєш отой горизонтальний контент, да, вони можуть тобі щось сказати, але у вас немає оцих теплих зв'язків, тому що ну, ви поговорили сьогодні про борщ, завтра там про памперси, післязавтра про вашу роботу і все. А коли у вас є щось спільне, щось одне спільне, що вас об'єднує, ваш інстаграм стає таким ком'юніті однодумців, коли ви на хвилі ви говорите і думаєте так, як думає ваша аудиторія. Ви можете і сперечатися, дискутувати з ними, вони можуть не погоджуватися, кожен має на це право. Коротше, ваш профіль просто почне оживати. І від цього, не знаю, я особисто кайфую, може комусь по барабану. Ну, тут уже, якби, як то кажуть, справа вкусу, справа смаку. Але далі, що я ще хотіла сказати? Про прогріви сказали. Прогріви – це не про набридати, а тригери і болі – це не зачіпати почуття людей. А саме це просто трансляція своїх цінностей екологічним методом. Болі – це уміння виявляти проблемні місця своїх клієнтів і транслювати, як ви їх можете закрити. Тригери. Тригер
це спусковий крючок, коли людина дивиться і каже, да, мені це потрібно, да, я це хочу купити. Все, це такий останній момент, така остання крапля, коли вона каже, ну все, добила, дійсно, це те, що я шукала. А прогрів – це актуалізація теми на вашу послугу або ваш продукт. Ви заявляєте, що от є такий продукт, для кого він, що він робить, як ним користуватися, все. Тобто ось це і є прогрів, по суті. А комбо ось це – прогрів, тригери, що тут, болі. Плюс сюди можна додати інфоприводи. Інфоприводи – це типу там, день народження, весілля. Коли ви ось і таке ще транслюєте, ось це в совокупності робить цей вертикальний продаючий контент. Розумієте? Точно? Вот. Тепер найцікавіше. Мальчик з ложкою. І тема продаючий візуал. Взагалі, це міф чи реальність? Як ви думаєте? Що, чи продаючий візуал? Як ви думаєте, що це? Ми всі купуємо контенти, тому що в інтернет-магазинах. Угу. Хорошо. Дивіться, тут я таке написала. Коли я починала свій шлях в СММ, тоді під поняттям продаючий візуал чомусь всі розуміли це так, що людина заходить на сторінку, побачила гарну картинку і така, купую, красиво, мені подобається, підходить. І якщо ви от в такому розумінні вкладаєте ці сенси, то це якраз міф, то це не продаючий візуал. Це продаючий візуал – це далеко не про картинку. Про якісну картинку – так, але це не все. Тому що купляють не тільки побачивши гарні фотки, а купляють іначе. Зараз поясняю. Уявімо, банку згущеного молока, де етикетка з хлопчиком – це візуал цієї банки. Візуал цього згущеного молока складається з певних кольорів, опису, тригерної картинки, знову ж таки. Тому що хлопець, який наминає ложкою згущене молоко, ну, визиває такий, ну, тригер, що я теж так хочу, чого б і ні. Коротше кажучи, загальне враження від цього візуалу провокує до покупки. І тепер уявімо банку того згущеного молока тільки без мальчика з ложкою. Да? Просто. Якщо голодний, так. Да. Якщо ми говоримо про їжу, а якщо не про їжу. А корзинки даже ні на що не продають, якщо не підписані. Ну, звісно. А вдруг це якась тушонка тупа, а не мальчик з ложкою. Коротше, банка того ж звичайного молока без візуалу, тобто без етикетки. Що ви будете думати про цей товар? Чи буде вас щось в цій банці спонукати до того, щоб її купити? Чи захочете ви купити це згущене молоко, яке взагалі вас не приваблює? Ні, так? Да? Не дуже. Якщо дуже голодний, то згущенку купите. А якщо навіть там окажеться консерва рибна, ну теж нічого, бо я голодна, так? Да? Але взагалі продаючий візуал – це загальна така картинка, яка, от, знаєте, резонує, от відкликається, да? І вона схожа з вашими внутрішніми якимись переконаннями, вашим смаком. От комусь подобається, якщо ми кажемо, говоримо про візуал, комусь подобається яскравий візуал, да? Ці фотографії, там, як це все дається, комусь подобається більш спокійний. Тобто людина, коли заходить до вас на профіль, їй або отут щось йокає і каже, да, це моє, мені приємно на це дивитись, я хочу це купити. А комусь це не подобається, комусь каже, ні. Ось візуал, продаючий візуал, це загальне враження від всього, що він бачить. І від тої шапки профілю, від тих же упакованих хайлайтів, чи є в них там ці обкладинки, чи немає, чи вони всі однакові, чи різні. Чи вони підходять до візуальної концепції стрічки, чи не підходять.
от людина просто зайшла, отак от бумс, от глянула так, от першим своїм поглядом, і одразу зрозуміла, що її зачепило. От якщо чіпляє, то ваш візуал є продаючим. Якщо не чіпляє, то, ну, тут, сорі, не чіпляє. Дальше. Хорошо. Так, що хотіла ще сказати про візуал? Бо тут я щось почала вже інше писати. Перепрошую, щось в мене думки збиваються. Мальчик. Скажіть мені, будь ласка, от той, хто вже веде Інстаграм, що у вас по стрічкам? Що ви там взагалі постите? Що ви публікуєте? Що у вас там є? На чому ви робите акценти? На роботах. На роботах, добре. Хто ще? Тоже на роботах, да? Всі роблять акцент на роботах, да? Я зробила такий великий лайфстайл, але я повісила свій рівень, хочу повністю переділити, тому що він не відповідає зараз моєму рівню. Так. Да. А, я вспомнила твою, я згадала твою сторінку. Да. От це якраз той випадок, коли не упакований, ну, блін, він естетичний вроді. Коротше, знаєте, це було так, що я зайшла, мені сподобались фотки, але це не був візуал експерта. Вона написала, що я експерт, таргетолог, да? Актуальних взагалі немає, от взагалі. Кейси, це перше, що потрібно, кейси, відгуки, як працюєш, взагалі, які системи, не системи, чи працюєш з Фейсбуком, чи працюєш тільки в Інстаграмі, які, коротше, оце все, оцього всього не було. І я подивилась і думаю, тексти є, вроді там щось пише, заголовків немає, накладки по шрифтам на фотках немає. Коротше, з першого погляду це не зовсім було зрозуміло, що це експертний саме профіль. Ось це і говорить, що візуал в цьому випадку не продає, тому що він недоупакований так, як потрібно. Далі, хто ще що виставляє? А можна, до речі, питання? Можна. От я дуже часто, я просто нещодавно шукала таргетологів і знайомчих місця. І вийшло так, що я помітила, ну, 80% товариців, вони не ведуть свій Інстаграм. Ну, не ведуть. Тобто в них в шапці профіля написано, я там упакую тебе капець. А сама не ведуть. Мені просто цікаво. Чому не ведуть? Тому що багато роботи і не вистачає часу на свій, бо ну скільки я дивлюсь, вони там топові. У нас ще це не теж є. Ну топові, ну просто там ти що, я там всіх веду і бав, а нічого немає. А чого не вистачає? Запитаєшся у хто такий же самий експерт. Я набрала собі клієнтів, я хотіла для заробітку. Зараз я починаю розуміти, що мені треба розширятися, масштаб, виходити там курс, де создавати. Зараз є смисл її вести. Ну давно ви ведете вже, ну, працюєте в цій сфері? Год. Ні, а хто ви давно? Реально? Не давно. Год? Ну. Бувають 5 літ, і нічого не відомо. А пам'ятаєш, я сказала, що зараз не вимірюється експертність в тому, скільки ти років в цій ніші проводиш. Зараз експертність якраз таки вимірюється в кількості клієнтів, які ти ведеш. Наприклад, так, людина може не вести Інстаграм з тієї причини, що в неї достатньо клієнтів вже, і в неї немає на це просто часу. Але пам'ятаєте, я вам говорила, коли ви бачите масштаби, от тоді в гру входить Інстаграм. Тому що Інстаграм – це той майданчик, де є, ну, практично безліміт масштабу. Тут ви розвиваєтесь, от просто ви можете від майстра стрибнути до звізди, ну, розумієте, до того, хто буде диктувати в вашій ніші правила, тренди, методики якісь запатентовувати. Тут дуже великий обсяг розвитку. І от тобі людина, от один із
варіантів. Людина сказала, в мене було купа клієнтів, я зрозуміла, що я вже задовбалася вести цих клієнтів, робити їм мільйони, я хочу теж робити мільйони. І я хочу масштабуватися. У мене достатньо досвіду, знань для того, щоб зробити курс для таких самих початківців, які хочуть займатися таргетом. А на що вони приходять? На які кейси? От я ж заходжу на сторінку, от я хотіла обрати для себе, а я не бачу нічого. Ну, як мені спосувати послуги, коли я просто не бачу? Скоріше за все. І вони не ведуть, бо їм не потрібні, значить, ці клієнти, розумієш? Той людині, які потрібні клієнти, вона буде вести цей інстаграм, вона буде показувати, мені потрібні клієнти, я можу тобі щось зробити. До речі, дуже часто в мене, як у фотографа, бувало, коли я зовсім не роблю сторінку, я навіть взагалі туди не заходжу. Мене просто в тиждень по три повідомлення. Скільки вписи, а можна записати, коли я веду все, ти що, просто ти що. А як ти ведеш? Про що ти ведеш? Ну, до речі, в березні я вела нормально так сторінку, класно, навіть продала всі місця на фотопроєкти, фотопроєкт повторила три рази, я набрала три групи дітей на фотокурси. Але це було більш за те, що я виставляла рекламу в Фейсбук та в Телеграмі. А Інстаграм майже не продавав, хоча коли його не вела, він продавав. Як? Просто, як? Така може... Ну, то тоді не веди і продавай. Ну, а просто... Ну, такий нонсенс тоді у тебе. Але я думаю, ти зараз говориш, я, коли я вела контент, я продавала. Через які ти допоміжні сервіси продавала, це інше. Але ти вела Інстаграм, а не Фейсбук. А чому продавалася через інше? А через... А неважливо, ну, значить, твоя цільова аудиторія не сиділа у тебе в Інстаграмі. Ти знаходила в більш широкому якби форматі. Тобто ти розширювала свою аудиторію, розширювалась на Фейсбук, розширювалась, наприклад, на TikTok. І таким образом, таким чином, ти залучила свою цільову аудиторію і продала те, що ти хотіла. А в Інстаграмі у тебе немає, значить, цільової аудиторії, якій цікаво і якій потрібні ці фотосесії. Там може сидіти мама, мамина подружка, однокласників 500 чоловік і одногрупників, вони не будуть тебе купляти, бо вони живуть в Україні, перше, вони не живуть, наприклад, з тобою в одному місті. По-друге, вони не хочуть у тебе купувати, бо маму ти її задаром пофоткаєш, розумієш? А твоя сусідка їй взагалі нафіг не нужна в своїй фотосесії. А таким чином ти просто свою цільову аудиторію знаходила в Фейсбуці. І це є нормально. Тому що коли ми ведемо Інстаграм і просуваємося через кнопку там просуватися, коротше, через таргет, ми ж так само, ми не знаємо, звідки ця аудиторія приходить, де вона нас побачила, чи в Фейсбуці, чи в Інстаграмі. Наша ціль – привести їх в Інстаграм і там продати. Розумієш? А через які сервіси вони будуть залучатися, це вже второстепенно. Дальше, що я ще вам хотіла сказати по поводу, ага, це я такий просто приклад на собі привела. Хочу зараз, ви почитайте цей приклад, я просто на собі, саме як вести прогріви плюс продажі, і як по днях я розписала, як би я продала свою послугу, що б я говорила в той чи інший день, і таким чином підвела людей до покупки. А зараз я вам хочу дати щось дуже прикольне про цільову аудиторію. Як ми аналізуємо цільову аудиторію? СММ-ники знають ці методи, там я не буду просто зараз про них говорити, я познайомлю вас з іншим методом. Дивіться, щоб у вас купувала саме ваша аудиторія, потрібно чітко розуміти, хто вони ці люди, які куплять у вас ваш продукт. Знову ж таки, які запити у них є, так? Про що у них болить? Там, наприклад, цей англійська мова. Не вмію говорити англійською, але там їду в ту країну, де це потрібно, так? І людина, цей репетитор з англійської мови, він починає вишукувати, тобто він роздумує, що думає його аудиторія. Так, їй потрібно те-то, для яких цілей,
або по бізнесу, або по подорожі, або переїхала, або ще щось. І він починає в контенті внідряти оці різні моменти і вишукувати аудиторію, коли він попаде в цю біль, в цю ціль, і людина скаже, що о, мені актуально, хочу, значить, у вас займатися. Я не знаю, чи взагалі ви стикалися з поняттям аналіз цільової аудиторії, але сьогодні я просто хочу, щоб ви поглянули на свою аудиторію взагалі під іншим кутом, не під кутом цифри, там, який вік у вашої цільової аудиторії і так далі, чим вони займаються, а трошки вникли в їх психологію. Це зараз буде, знаєте, щось по типу є там сангвініки, холерики, да? От ми так розділяємо людей, або там візуали, аудіали, там ще якісь там штуки. От сьогодні буде по типу такого аналіз цієї аудиторії. Цей метод включає в себе 9 типів людей, де на той чи інший тип буде свій спусковий крючок в той чи інший момент. І на саме, коли ви будете продавати, підлаштовуючи контент саме під потреби цих 9 типів людей, ось ви таким чином охопите не тільки один якийсь сегмент аудиторії, а пройдетесь по всіх. Чому? Тому що взагалі ми продаємо з точки зору, типу, як я сприймаю, як я думаю, і з точки зору необ'єктивної оцінки. Ми думаємо, що якщо я купляю, бо мене там спонукає до покупки, наприклад, щось, то так будуть купляти всі. Ні, ваша аудиторія – це не ви. Ваші клієнти – це не ви. І те, що впливає на вас і спонукає до покупки – вашу аудиторію може не спонукати. Тому, якщо ми продаємо через призму своїх внутрішніх бачень, то, скоріш за все, ми будемо дуже вузьку ціль, як добити, не охоплювати всіх. Далі. Що це за тип? Почнемо. Перший тип називається тип перфекціоніст. Люди цього типу все ділять на правильне і неправильне, хороше і погане. Для них важлива чіткість, структура, сухі факти, цифри, от якраз такі кейси. Такі люди стримані, для них важливі деталі. Коли продаємо такому типу людей, ми повинні орієнтуватися на те, що вони роблять виважено покупки, не спонтанно, тобто вони будуть думати і аналізувати. На них не діє тригер ажіотажу по типу, що дивіться, скільки запитів. Взагалі пофіг, вони собі... Ні-ні-ні. Так само на них не діє тригер останньої можливості, що тільки сьогодні там продажі закриваються. Йому пофіг. Він знає, що він купить це завтра. Бо він знає, що ти будеш знову це колись продавати. Але на них будуть діяти тригери по типу, як я казала, чітка якась методологія, навчу там робити ідеальні стрілки, вимальовувати, там, зрізати ідеально кутикулу без поранень. Там, на них ще буде тригерити, що мої там напрацьовки, якісь там мої власні наукові якісь там штучки, ось таке на них буде працювати. Тобто, коли ви, наприклад, продаєте і працюєте на аудиторію, яка купляє на моменті ажіотажу, що всі купляють і я хочу, то на цей тип людей такий контент не буде впливати. Але на них буде впливати, коли ви скажете, методологія. І він такий, о, це щось про мене, це мені подобається, це я вже буду слухати. Тобто у них є такі якби ключові оці слова-дзвіночки, коли вони включаються. От вони чують точно те, що там десь всередині про них, і тоді вони включаються в цю інформацію. Другий тип – це тип помічник. Такий тип людини за сенсом життя ставить в першу чергу допомагати.
іншим людям. Вони емпатичні, мають багато друзів і через це допомагають навіть тоді, коли їх не просять. Типу, причиніть добро, знаєте? Ти мене не просив, але я знаю, що тобі сильно треба ця допомога. От візьми мене і послухай, зроби так, як я тобі сказала. На таких людей впливає драма, коли вони за допомогою вашого контенту починають відчувати якісь переживання, проживати якісь емоції. З такими людьми важливо налагоджувати особисте спілкування, спілкуватися з ними в приватних повідомленнях. І я вам скажу, моя аудиторія, я так зрозуміла, що вони в більшості ось саме такі. Коли я запускала продажі на свій цей, боже, по фотографії, по мобільній фотографії курс, я закривала практично всі продажі саме через директ. Коротше, писала, бачила, що просто просила, поставте реакції, кому цікаво. Вони ставлять реакції, але вони більше нічого не роблять. Тому що я робила прогріви на ажіотажах, на, коротше, ще якихось там кейсах. Їм це все не треба, не потрібно. Бо їм потрібно це спасти весь мір. І коли я йшла до цих якби, людей, які хочуть, але нічого мені не пишуть, самі я не пишуть, хочу купити. Блін, думаю, що в чому справа, на чому? Кажуть, що так цікаво, але не купують. Я беру цих людей і пишу їм в директ. Кажу, привіт, ти ставила там вогник, чи тобі цікаво, чи тобі актуально? Вона там пише, що так цікаво, але і починає тут мені говорити, або заперечення своє, наприклад, я з дітьми боюсь, що мені не вистачить часу на цей курс, і я починаю з нею спілкуватися, і я починаю казати, що так, я розумію, бо в мене у самої, типу, двоє дітей, але слухай, там уроки, там такі-то, такі-то, вони не складні, там, або дуже короткі, вони взагалі, типу, не в відеоформаті, що ти можеш вкладати малу там спати і читати, бо це там текстові уроки. Плюс там я даю там зворотній зв'язок. І, коротше, там я вже починаю працювати і закривати її на покупку. Таким чином я і продавала. Кожного разу. Я кожного разу оце випетрювалась цим контентом. Оце ж, думаю, робиш, типу, все правильно. А я робила не просто не для своєї аудиторії. Я не попадала в оцю. Вони помагатори у мене, а не, блін. Може, це просто особиста увага до людини. Може. Я тобі так скажу, Наталка, я взагалі з усіма підписниками спілкуюся, в мене не мною, я така відкрита. Мене щось спросять, я теж трошки помагала. Спросять, і я така, на тобі безкоштовно доступ до мого курсу, на, пользуйся. Ну, так от і є, розумієш, подобне, притягнула подобне, яка я, такі вони. В моєму випадку це так спрацювало. Далі, третій тип, так? Третій, так. Тип досягатор. Це тип людей дуже активних та швидких. Вони, ну, такі енергонджайзери, вони прагнуть визнання саме через «дивіться, яка я класна». Ну, оце, знаєте, така, типу, зв'язочка, «дивіться на мене, всі признавайте мене». Частіше за все блогери, от саме, ну, тупо блогери до такого відносяться, бо вони люблять бути на показ, вони люблять, щоб їх визнавали, бути, коротше, от на топі. Коли продаємо такому типу аудиторії, тут якраз таки цим спусковим крючком, цим тригером, після якого вони кажуть «купую», будуть перші гроші, масштаби, від, ну, типа, слава, визнання, репутація, популярність. От коли ви почнете, там, наприклад, на таку аудиторію продавати, зараз це більше стосується саме цих, ну, там, інфобізнесу, да? То тоді такі люди будуть купляти у вас саме з такого моменту. Коли ви заговорите про славу, гроші і популярність. Для цього типу людей важливі відгуки, чи були у вас відомі люди. Наприклад, навіть якщо ми говоримо про бізнес, там, заклад якийсь, ресторан, якщо ви кажете, що наш заклад відвідує там президент Польщі, вони такі, ого, і мені треба, ти що, там такі люди тусуються, я теж туди хочу.
Ось це буде їх мотивувати залучитися в ваш продукт. Також їх тригерить ексклюзивність, висока ціна. Такі люди платежоспроможні, вони люблять платити дорого, вони цим потім хизуються, що я стільки-то заплатила, ось стільки-то вклала, ось дивіться на мене, яка я крутезна. Далі тип, четвертий тип індивідуаліст, це досить творчі люди, але при цьому вони трошки замкнуті, трошки депресивні, мега талановиті, такі, знаєте, часто таких людей зустрічають в таких сферах діяльності, як мода, але саме там якийсь модельєр, де якийсь сидить, не той модельєр, який виходить потім на сцену і всім махає, а той модельєр, саме який працює. Тобто вони дуже творчі, але при цьому вони живуть в своєму внутрішньому цьому світі. Такі це типу естети. Вони люблять естетику, вони люблять все гарне. Вони не люблять агресивні продажі. Це купи, отакого плана вони не люблять. На них не діють жодні тригери, про які я там перед цим говорила, чи ажіотаж. Вони цього всього теж не приймають. Купляють виважено, обдумано. Для них важливо, аби атмосфера там, де вони прийдуть, була спокійною, комфортною для них. Тобто вони не люблять виходити зі своєї оцеї ракушки і щось там чудити. Їм потрібно зберегти той світ, в якому вони живуть, будь-де, де вони не прийшли. Далі, тип спостерігач. Це ерудовані люди, люблять навчатися, охоче йдуть на різні курси. Для них важлива стабільність. Вони не люблять, коли якісь форс-мажорні обставини виникають. Ні, це їх починає лякати. Вони не дуже люблять знаходитися в соціумі, тому що їм краще провести час з книжкою, ніж з людьми. Тобто вони такі накопичування знань, дуже розумні, коротше, в усьому вони розбираються, але при цьому вони досить зверхньо можуть себе поводити з іншими людьми. Ну, типу, всі тупі, один я такий красавчик, умний. Але вони не будуть про це говорити, як той тип, що все на показ. Ні, вони це будуть там, внутрі себе просто. Я не піду туди, то я краще почитаю, краще понавчаюсь, там десь кудись на якісь курси піду, чим піду там десь з кимось тусити. На таких людей при продажах впливають тільки яскраві підтвердження, тобто відгуки, якісь незалежні дослідження, статистика, такі чіткі якісь моменти, що ось є то-то і то-то. Вони такі: добре, вірю, купую. Далі, тип скептик. Такі люди, це не про скептиків, типу диванних критиків, а трошки про інше. Про людей, які завжди прораховують все наперед. Вони дуже складно приймають рішення, їм потрібно бути впевненим в тому, що вам можна довіряти, тому що вони внутрішньо досить тривожні. У них постійно якісь йдуть аналітичні там процеси там в мисленні, чи так, чи інакше. Вони навіть там не можуть визначитися серед двох якихось речей, що вони хочуть. Дуже складно приймають рішення. І щоб вони купили, потрібно дати їм гарантії. От гарантії – це те, що може їх заспокоїти, ось цю внутрішню тривожність, і склонити до покупки. І якщо вам вже вдасться такого клієнта до себе якби прив'язати, то це будуть найбільш постійні такі клієнти. Вони вже будуть з вами залишатися назавжди, тому що вони не люблять ходити по іншим місцям і шукати щось інше. Вони досить такі вірні. Далі, тип ентузіаст. Такі веселі, креативні, люблять кайфувати, коротше, їм все по приколу. І купують вони по приколу, а попробую, або чому би і ні. Тобто, це такі споживачі легкого контенту, коли для них, коли там говорять, що статистика, не статистика, вони ні, це для них дуже складно. Вони люблять все робити на
легкості. Далі, коли ми продаємо такому типу, то інші типи вас слухати взагалі не будуть, тому що ну, для них це типу, буде зашкварний контент. А цим буде по приколу, коли ви хіхоньки, хафоньки продають, той купляє, то такий думає, блін, це що, типу, з добру рух, ну як так можна презентувати свій товар? Але на таку аудиторію, таких легких на підйом, кайфушників таких, це спрацює. І далі, це у нас буде передостанній тип, тип бос, він називається. Такі впевнені в собі, такі жорсткі бізнесмени, конкретні такі. Ну от знаєте, слово бос вже все сказано. Цей тип людини, сильні, такі могутні керівники, коротше, диктатори такі по суті. Головним причагом для них це будуть гроші. Цей тип швидко не купує. Вони куплять тільки, якщо бачать в цьому сенс і якусь вигоду. Ага, якщо я тут зароблю, то я це можу купити. Якщо це принесе мені гроші, то тоді я буду це купувати. Вони не люблять, коли порушують субординацію, тобто з ними не можна на «ти». Якщо я в своєму блозі до всіх на «ти» звертаюсь і до мене, щоб всі на «ти» зверталися, то ці люди ну, до мене не прийдуть. Вони скажуть, там, малолетка, типу, тикає мені тут, ну ні, це не, вони не прийдуть до такого, як я, експерта. Тобто там потрібно Василь Іванович і точка, і ніякого тикання, микання. Такі люди люблять досить агресивні продажі. Коли ви говорите, знаєте, так різкувато, коли продаєте, по типу, хочеш – купуєш, не хочеш – типу, досвідос. От конкретно, коли отак от поставив рамки і сказав, це для тих, хто і тих, то коли починають розсосолювати, що, типу, там, пішов нафіг, значить, от такі люди люблять це, вони такі, о, це мені подобається, тут конкретика. Щось мені сподобалось, значить, якщо я цей продукт куплю, там, чи прийду туди-то, до такого там, майстра прийду, який чітко відстоює свої кордони, який не гониться за тими клієнтами, який орієнтується на високий клас, який орієнтується на певну аудиторію, таку як я, да, коли я це відчуваю, то тоді я туди йду. А коли я відчуваю, що там тому майстру або тільки клієнтів взяти, він буде там труситися, лебезить перед ними, то такому типу людей це буде вже не цікаво. Так. І останній тип називається миротворець. Це спокійні, урівноважені люди із розмитими особистими кордонами, тому що для них важливішим є, щоб всім було добре. Неважливо, як йому, от, щоб всім було хорошо, от, я тоді буду типу, задоволена. Продавати їм треба через комфорт, через комфортні такі ком'юніті, де є маленькі групки. На них подія тригер соціального доказу. Що значить тригер соціального доказу? Коли, я теж про це трошки вже говорила, коли ти кажеш, що все, що я маю, завдяки тому-то і тому-то. Тобто вони розуміють, що все, що підв'язано в вашому житті, все підв'язується до однієї теми. Тобто до соціального доказу. Маю таку-то машину завдяки тому-то, маю там такий-то відпочинок завдяки тому-то. Ось такі люди будуть на це дивитися і відчувати оцю стабільність, що о, якщо так робити, то можна таких-то результатів досягти. Такі люди досить повільні, тому їх потрібно буде завжди направляти, підганяти, ставити чіткі дедлайни, щоб вони ну, якби не зливалися. Тобто тут потрібно зробити їм такий комфортний ком'юніті, але при цьому з чіткими кордонами. Тому так як у них розмиті ці кордони, вони думають, що у всіх так само буде. А їх потрібно трошки приземляти. От. Скажіть, будь ласка, що ви думаєте, чи знайшли ви в цих якихось типах себе, який ви тип?
А взагалі, от коли ви, наприклад, купляєте якісь курси, кожен з вас розвивається в своїй сфері, що для вас є спусковим крючком при покупці? Ограничені сроки. Я була, купилася на боса. Мені треба було або так, або ні. Або ти йдеш, або давай. До свидання, так? Так я й пішла. Ну, звісно, лучше не пішла, ну ладно. Ага. А хто іще? Може, чіткість, об'єм матеріалу, типу якийсь. Ну, ти заходиш, ти бачиш там теми, що тобі там потрібно, дивишся, ага, подобається, не подобається. Тобто, якщо ти розумієш, що воно для того потрібно, ти береш, не розумієш, що та тема для того не потрібна, ну, до свидання. А хто ви, наприклад, коли купуєте якийсь там курс підвищення кваліфікації, чи всі доходять до кінця? Чи робили ви колись результати завдяки курсам, які ви купляли? Ну, я така людина, що я, можливо, навіть обіцяла, що я собі сказала більше ніяких взагалі марафонів. Я розказувала про марафони, а для мене це тригер. От якщо людина мені говорить марафон і постійно на якісь марафони, то відписка. Тому що я ніколи не доходжу. У мене є так само, я сумна жінка, вона в марафон, для неї слово марафон це теж, але вона про харчування веде, вона каже, що марафон це, ну, якби це не про харчування, зараз в неї це філософія харчування, так називається, якби по-другому. Ага, тобто завуалірована по-хитрому, коротше, зробила. Я теж таке зустрічала. Це не марафон, це там спосіб життя, це там ми вас навчаємо там прям чогось такого. У мене, коротше, я не знаю, чесно, який я тим, бо у мене, знаєте, є вроді трошки оцього, типу, я звезда, треба бути на показ. Це перше, є в мене таке. Я це, знаєте, з психологом недавно я це виявила. Я завжди боялася, коротше, це сказати взагалі людям. Сказати, що да, я хочу бути визнаною, мені це потрібно. І я оце все, ні, я не така, ні-ні-ні. Отнякувалася. Вона каже потім, ну скажіть, ну що ви хочете? От про що ви зараз думаєте? Що ви, я хочу, щоб мене любили? Хто? Всі. О, от воно, ось воно. Ну, мені здається, що я, звісно, більше до цього типу відношусь. Взагалі, не можна сказати, що якийсь із цих типів типу, хороший, а хтось поганий. Ні. Індивідуальність у кожного своя. Скажіть, будь ласка, які у вас взагалі є питання саме по ось, ну, по інстаграму, по веденню, по продажам? Що б ви хотіли сьогодні закрити, яке питання? Саме таке болючіше, що у вас є, з чим ви стикаєтесь? Вопрос по типам теж входить? Деніаграма? А? Деніаграма? Угу. Пожалуйста. Так вопрос є, що таке ніаграма? Анкетирування. Це анкетирування. Ось такий тип аналізу цільової аудиторії. Стандартно, як класичний аналіз цільової аудиторії, це коли ви задаєте конкретні питання по типу, де живеш, вік, стать, є діти, чим займаєшся, які проблеми. Ось це є такий класичний аналіз цільової аудиторії. Ну, а це більш такий, ну, психологічний. Хештеги не працюють вже? Працюють. Так, да. Скриті хештеги. Так, да. Скриті в хештеги працюють. Яким чином? В постах це робиться, часто, якщо я не помиляюсь, це так. Заходиш до себе в пост, пишеш якийсь коментар, і потім в відповідь на цей коментар пишеш хештеги. Вроді, наче так. В сторізах це коли ти пишеш хештеги і вибираєш, ну, виводиш їх за поля. Я так роблю. А можна запитати? Да. Чи існує цільовий банк? Мене дуже це існує. Існує, бо я тобі скажу. Yeah. Я була в тіньовому бані. І я зараз поясню, це вже не жарти. Я думала те, що ой, блогери, цей тіньовий бан, типа, щоб охвати тільки підняти. От лайкайте мене, от там. Фоткайте мене, все їм зроби, тільки щоб тіньового бану не було. Я не зрозуміла, що я в тіньовому бані. 2 місяці у мене упали охоплення вдвічі. Я 2 місяці
не можу зрозуміти, що б я не робила, на якій би козі не стрибала, мене не дивиться більша кількість людей, ніж дивиться зараз. Хоча я знаю, що раніше мене дивилося в два рази більше людей. Ну, є як є. Я там почала, просто продовжую робити свій контент, продовжую взаємодіяти з аудиторією, почала трошки просуватися, там щось запустила. Потім мені на днях пише моя знайома, взагалі в телеграмі, Альонка, а ти ведеш сторізи? Я їх не бачу. Я кажу, та веду. Ну, стабільно там раз в два, в три дні я виходжу в сторіз. Є. Я їх не бачу. Сьогодні дівчинка мені пише, що за майстер-клас, я про нього не чула. Я кажу, ну так, я говорила про нього, там цілий тиждень транслювала про цей майстер-клас. В цих актуальних мене є. Я не бачу твоїх сторіз. Ось це і є тіньовий бан, коли Інстаграм не показує твій контент твоїм підписникам. Це називається чому це сталося? Чесно, от іменно в мене, я не знаю, чому це сталося. Я підозрюю два варіанти розвитку подій. По-перше, влітку я дуже активно продавала свій курс по фото, але не просувалася. Тобто я не залучала нову аудиторію, а вижигала цими продажами тупо своїх там 900 людей, скільки мені там, чи 700 було. І таким чином вони перестали просто мене дивитися. Ну, знаєте, хтось пролиснув сторіс, хтось вийшов сторіс. Інстаграм аналізує ці всі дії, і він ідентифікував мене, зараз виключиться ефір. Блін, не знаю, чи заходить іще раз. Ну, да, наверное, да? Сохрани те, що є. І... Ці люди скажуть, скільки можна. І Інстаграм, скоріш за все, розцінював мене як нецікавий контент. І таким чином завів мене в тіньовий бан, перестав мене показувати підписникам. Ще я читала таку можливість. Коротше, мені часто писали під публікації, «Перевір скритий», yeah, оці, знаєте, спами. І я їх не то, що видаляла, їх блокувала. Блок. І недавно я прочитала, що через оці активні блокування теж могли, але не знаю, мені здається, що я просто цими продажами задовбала свою аудиторію. Якщо активно блокувати, дуже багато. У мене просто дівчинка знакома, і це як почалась повномасштабна війна, в неї половина родичів в Росії. І вона, коротше, всіх родичів, всіх знайомих, абсолютно всю ту аудиторію заблокувала. І тепер сторінка є. Їй показує, що їй приходять сообщення, а на ту сторінку взагалі ніякими способами зайти не можна. Навіть так. Ну це не тіньовий бан. Ну це спочатку її ніхто не бачив, буквально тиждень-два, і потім взагалі сторінка стала неактивною. Знову опити, що ссылка на Telegram Stories теж визиває тіньовий бан. Ні, в мене ссылки на Telegram не було, але Telegram... Це Stories? Ні, не було. Не переводила нікого в Telegram. А справа ще в тому, що я хотіла ще щось на цю тему сказати. Коротше, що оце коли я продавала своїм двом фанатам всі свої продукти, які я мала, так не робіть. Чому важливо просуватися і залучати нову аудиторію, щоб не було такого, як у мене. Дуже печальний досвід я отримала, і через це я закрила всі свої продукти, все, що я продавала. Я не скажу, що я там, знаєте, якесь тріпло, що я не давала якусь користь. Ні, у мене є навіть сильні кейси. Після цього дівчата от з України, дівчинка почала вести SMM-сторінки, робити контент-зйомки. Вона на цьому заробляє. Я їй дала один проєкт, потім вона почала собі знаходити. Інша дівчина взагалі прийшла до мене на курс з мобільної фотографії. Я розумію, що в неї там ну, щось не те. Я їй запропонувала зробити розпаковку особистості. Я зробила їй розпаковку особистості і виявила, що в неї більше взагалі, коротше, предиспозиції, як це сказати, коротше, наклонності цих до фітнесу, до теми фітнесу. Вона мама трьох діток, у неї не було цього фітнесу, ні досвіду, ніякого
не курсів, нічого. Вона просто мама трьох діток, просто дуже класно виглядає, сама над собою працює, знається на цьому, якщо. І я їй кажу, що йди в це, іди. Вона каже, рятуєш фоток. Я кажу, це не твоє, блін, ти займайся цим для себе. Ретушуй там собі фотки, обробляй собі фотки, але іди саме в розвиток цей, зроби, Наташа, марафон. Зроби марафон по вакууму. Вона вакуум, типу, каже, зроби цей марафон по вакууму. Зроби його перший раз безкоштовним. Потім подивись, як дівчата будуть реагувати. Ті, хто захоче з тобою далі працювати, наприклад, зроби це закрите ком'юніті, де буде платний вхід, наприклад, той же телеграм-канал, де ти будеш давати тренування. Коротше, дівчинка після цього всього пішла вчитися на фітнес-тренера, пішла на курси нутриціології, і все, вона вже внедрилась в цю сферу. Тобто я не можу сказати, знаєте, що я була негідною, наприклад, негідним експертом. Просто безтолково витратила свою аудиторію, замучила їх цими продажами. Не хотіла, я сопротивлялася, не хотіла просувати. Я боялась нажати на ту кнопку просуватися. І просто я коли цю синю кнопку бачу біля статистики, в мене мандраж, я думаю, ні, до мене люди прийдуть, побачать, я не упакована, я не гарна, там ще якось. Понимаєте, це, коротше, бред сумасшедшого. Але я зараз тільки почала це робити. І зараз у мене почала і статистика вже вирівнюватися, і люди залучаються. І залучаю саме ту цільову аудиторію, бо просуваю не просто там, наприклад, я танцюю. Я навіть не танцюю в себе в Інстаграмі, а саме експертні рілси просуваю. Просувала усе рілс на майстер-клас, охоплюю локальну аудиторію. Різні способи просто тестую. Тестую. Що ще? Є ще якісь ще питання? А як ще приділити вот эту аудиторію? Як приділити? Там, запросниками? Просто для таких питань запросниках? Потом по большей части, по пациентам? Можна, да, можна саме в сторізах проводити опитування, можна створити анкету, опитування, анкету з, ну, на Google Форумі. Я так ніколи. Ну, і там робити опитування, давати, і наприклад, як я роблю, як оце я запитувала, чи кому цікаво наступні майстер-класи. Ті, хто нажав так, хто тут є, в мене сторіс була, кому наступні майстер-класи зі мною цікаво, хто нажав так, от я до них прийду сьогодні-завтра з Google формою. Там у мене вже є певні питання, які мені обмалюють якби картину, що мені потрібно про них знати на майбутнє. І все. І цим людям я даю бонус, тому що я їм запропоную слідуючий там ход за 50 злотих. Це буде типу стабільно, навіть якщо майстер-клас буде 70 стоїть, то ці люди прийдуть за 50. Тобто завжди за от особливо за ці Google форми, за ці Google анкети. Людині треба щось дати взагалі. Да, бо це вже складніше, це не просто натикати в опитуваннях в сторінках. Я для себе форму 30 злотих. Ти натримаєш щось там у просі, всі нажимають. А так, щоб просто, то чоловіку вже трудно це штати написати. Чи зайти навіть до смайлика нажати. А якщо він зверху, тики далі. No. Так і я. Да. Я просто з самого початку про нього думала. Ми казали про як вести Instagram сторіс, коли продаєш свою експертність, продаєш курси. Mm-hmm. От я, наприклад, як фотограф, я думаю, є ще і фотографи, і йдуть майстри, котрим не хочеться йти в експертність, котрим хочеться продавати свої послуги. Просто от мені хочеться, щоб людина заходила на мою сторінку і бачила комфорт. Естетичність, комфорт. І хотіла прийти до мене як до фотографа, як до психолога, бо я ще й психолог, uh-huh. а не до як експерта, до якого там, ну, їм нафиг не треба знати, що я там, в мене є дитина, і я заробляю на фотографії, і мені класно, що я можу працювати uh-huh. так вдома. Uh-huh. Їм це не потрібно, їм потрібно просто прийти відкритися. Десь там, от я прийшла на цей майстер-клас, до речі. Просто із-за цього, що я мама маленької дитини, я задобалася сидіти
з дитиною вдома. Я хочу просто якось ще, я працюю офіційно, да, в мене є декілька, але мені хочеться просто так з дівчатами посидіти, порозмовляти. І я знала, що у Альони теж є двоє дітей, і мене це перегрикнуло ось це. Як вона все гає, а я чому ні? І от все, оце тільки це, все. Ну от бачиш, тут був спусковий крючок, якраз таки мої діти. А я в своєму блозі дуже сильно підв'язана на сімейних цінностях, які я транслюю дуже активно. Бо, блін, діти – це 24/7, це моє життя, яким я живу щодня. Розумієте, у мене одні 2 роки, інші 8 років, але вона навчається онлайн. Блін, коротше, я дітьми пов'язана по уші. І просто не показувати, не транслювати це, ну, я не можу це, бо це частина мене. Але, якщо ти повернемось до твого питання, якщо ти хочеш просто продавати свої фотосесії на здоров'я, дивись, ти тільки що описала взагалі, які відчуття ти хочеш, щоб твій блог передавав, щоб було комфортно, щоб було безпечно, щоб вони до тебе приходили, бо ти їм відкликаєшся як людина, да? Таким чином, що тобі треба транслювати? Те, яка ти людина. Плюс говориш і підв'язуєш під контент, що пішла на зйомку, зробила те-то, показала, наприклад, з боку зняла, як ти сидиш там по вечорам, ретушуєш ці фотографії. Покажи, наприклад, що цінність, таку експертність, що моя задача не зробити з вас куклу Барбі, да, і перетворити вас взагалі невідому для мене, для всіх людину, а тільки ретуш, це тільки там підкреслити, прибрати щось зайве. Тобто я не займаюсь, наприклад, коли я колись фотографа якогось дивилась, вона каже, в мене були такі клієнти, які казали, зробіть мене худою, там, чи грудь мені добавте. А вона каже, блін, я таке не роблю, ну, бо в неї є... Коли не вміла фотографувати. Ну, тобто в неї є певні цінності, як і особисті, так і цінності в роботі, які ти теж маєш, напевно. Наприклад, так само, у тебе може бути мікроніша, ти можеш не фотографувати щось, так, наприклад. Ти не фотографуєш, наприклад, весілля, ти не фотографуєш заходи по типу якісь глобальні мероприятия, да? Тобто це теж твоя цінність, це теж треба показувати, тому що люди одразу, заходячи на тебе, повинні розуміти, ти їх фотограф чи ти не їх фотограф. А дарма, що ви не хочете нічого продавати? Ви сказали за курс, я одразу подумала. Ні, я роблю фотокурси чисто, напевно, для себе і дітей, бо я педагог по освіті, за освіту, педагог-психолог, і я просто люблю дітей і все. Я просто це роблю, я навіть не скажу, що я навіть більшість часу наберу не оплату, нічого, я і в кав'ярні вожу, мені просто, ну, кайф, не знаю, я просто кайфую. Це не продаж, це не, ну, це як прогулка більше, як фотопрогулка, мені просто подобається бути з ними все. Не бачите, вона приймала те, що ви сказали за курс, фотокурс. А знаєте чого? Бо вона це сказала з таким трепетом в душі. Так вона цим горить внутрішньо, що це одразу хочеться це. От коли ви будете горіти тим, чим ви займаєтесь, тоді вам не треба буде видумувати чогось. Ви просто берете цю систему, вкладаєте туди свою любов до своєї справи, і у вас все самою, цей симбіоз такий, і виходить. Вам нічого потім не потрібно, нічого видумувати, розумієш? А ті масштаби, то в тобі немає зараз цих масштабів і потреби в цьому. Бо ти задовбаний декретом. У мене основна робота. І тобі, да, і тобі просто хочеться відпочити, коли ти... вивільнила би свої думки від просто цього всього, то, можливо, тоді в тебе були б ідеї. Так, бо я раніше була з 14 років спікером, і мені вистачило. Ну? Мені зараз, тепер декрет вистачило. Ну що, дівчатка, 19-25, є ще питання? Я вас не виганяю, я просто предлагаю встать попрыгать, я і
може, я чай, казала, чай, кофі, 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 да. Ага. А сама так прогнала. Поїсло. А сама поїсло. Блін, це мій мінус. Чесне слово, ненавижу.